як подам свій голос я. Обізви стяжку годину, як подам свій голос я. Мені тісно було, Боже, і ти дав мені простір, і тепер мене помилуй, не віддай. Тепер мене помилуй, не віддай на поговір. Майте, знайте страх і віру Бога, усі люди на землі, розмішляйте в вашім серці про діла Його святі, розмішляйте серці про діла Його святі. О, засяй над нами, Боже, світлом Твоєго лиця. Святим небесним світлом, що сіяє без кінця. Тим святим небесним світлом, що сіяє без кінця. Буду читати Боже Слово. Читаю російський текст. Євангеліє Марка, перший розділ, 37-й вірш. Віршик. «І нашедши його, говорят йому, все іщуть тебе. Знайшовши його, кажуть, всі шукають тебе». Книга пророка Іони, перший розділ, 8-й віршик. «Какое твоє занятие? Откуда йдеш ти? Где твоя страна? І з какого ти народу?» Брати і сестри, перший віршик, який я прочитав, знайшли його і кажуть, всі, що роблять, шукають. Я хочу, брати і сестри, щоб на цьому місці ми всі були шукаючими, іщущими Господа. Амінь. Як написано, хто шукає, то що? Знайде. Якщо ви сьогодні будете його шукати, ви знайдете. Він заговорить до вас. Алілуя. Я одного разу нагадував, коли в нашій бувшій імперії атеїстичній був один случай такий, на одному великому заводі батько, головний інженер, комуніст,
Але трапилось нещастя, дочка осліпла, втратила зір. Вони її кругом обвозили, по всіх професорах, по всіх лікарнях. І ніхто не міг допомогти. Одна єдина донька. І ця мати, щоб її якось утішити, вечорами сиділа, щось читала, розповідала, а потім сказала: «Доню, кажуть, є Бог, який відповідає, але де його шукати, як ніхто про Бога ніколи не говорив, як його шукати, куди, як молитися?» І вони довго про це розмовляли, куди їхати, що, і мама з донькою вирішили. І кажуть: «Ми напишемо на папері, якщо Бог є, то Він знає все, напишемо на папері: Боже, якщо Ти є, то напиши нам на цьому листку, чисто паперу, напиши нам, де Тебе шукати і що робити, куди йти, і ми це зробимо». І вони на столі поклали листок чисто паперу, стали на коліна, як розуміли, і сказали: «Боже», поплакала мати, поплакала донька, «ми не знаємо, де Тебе шукати, але, Боже, Ти нам необхідний, Ти нам нужен, Боже!» І після цих сліз, після цього плачу, лягли спати. І вночі мати прокинулась від крику, кричала донька. Вона підбігла, умикнула світло і закричала. І мама прокинулась, бо побачила, донька тримала в своїх руках листок паперу і стала казати: «Мамо, він нічого не написав! Він нічого не написав!» Але в той момент скрикнула мати: «Доню, написав на твоїх очах, ти ж бачиш! Він написав! Сестри, брати, він по сьогоднішній день пише! Всі шукають його! Він сьогодні як ніколи нам потрібний, щоб він писав на очах, щоб він писав на руках, бо він є Бог зцілюючий, він є Бог живий! Алілуя! Я відчуваю, він є сьогодні тут, і не одна, багато записок поступають, подяки, Бог робить чудеса! Він лікар по неможливому, те, що люди не роблять, то він робить! Алілуя! Навіть смердячого Лазара, який смердів, він відкриває очі. Всі шукають, яке твоє заняття є. Сестри, брати, я хотів би, щоб ми сьогодні подумали, яке наше заняття на цьому місці повинно бути. З якого ти народу? Де твоя країна? Чуєш, куди ти йдеш? Сестри, брати, наша земля не є країна, це тимчасове місце перебування. Ми стремимося у вічний Ханаан. Де твоя країна? Шукай, щоб ти сьогодні бачив і чув, що та батьківська рука лежить на твоїх плечах. Шукай його. Всі шукають, сестри, брати. Сьогодні ці люди кругом нас, які не знають, бо вони теж шукають. Вони хотіли б його бачити, чути, але ми будемо просити, щоб він сьогодні написав. Щоб він сьогодні говорив до всіх, до кожного серця. Алілуя йому, бо він Бог живий. Є брати, які будуть служити, є багато тих, які хочуть свідкувати. Я скорочую, брати, сестри, але ми зараз будемо шукати. З якого ти народу, подумай, ти народ вибраний, царство, не священство. Ти повинен сьогодні бути священником, зодягненим чисті, одежі білі, готовий. Брати, сестри, зустрічати ми повинні готові Господа кожний час, бо Він скоро прийде. Алілуя, кроки ми Його чуємо. Ми сьогодні бачимо на землі, як Бог судиться. Потрясає місцевість за місцевістю, державу за державою. Те, що не раз Господь тут говорив Духом Святим. Ми це сьогодні бачимо, бо Бог пильнує. Ми сьогодні будемо молитися, щоб Бог говорив Духом Святим до кожного серця, щоб ти сьогодні міг відчути, що Він пише на твоєму серці, що Він сьогодні пише на твоїх очах. Алілуя нашому Богу. Я дивлюся, скільки поступає записок, це ті, які чекають, що Він написав. Може, не одна безсонна ніч, скільки мені телефонували, чекають, коли він напише. Брати, сестри, і щоб він писав дійсно, відповідаючи, не так, бо він пише часто. Як писав Валтасару: мене, текелу парсин. Чуєш, я не хочу, щоб так було написано, щоб ти побачив його славу сьогодні. Алілуя нашому Богу. Піднімаємо сто сидить і молимося, брати, сестри. Хай Дух Святий сьогодні працює на цьому місці.
Господь. Пусть жаждущие приходят к источнику и пьют. И те, которые сегодня пришли обремененные, пусть снимут ноши свои и подойдут поближе. Ибо я готов вести беседу, я готов вести диалог с каждой душою. Ибо многие повязанные стоят на месте сием. И как никогда сегодня сатана вяжет разными источниками. Одних увлекает играми, других ведет в плен, оседлав криминоглайду стал меня как лошадь. О, время освобождения! Снимай с себя ношу, выйди на простор, действуй Дух Святой, идет последний призыв для язычников, и как важно сегодня снять эти одежды, зачем переодеваться, иди такой, как ты есть, аминь. Мои руки простерты объять тебя, не я ли сопутствовал тебе в пути, не я ли говорил к сердцу твоему и направлял шаги твои, Ава Отче, и ныне кроме настал меня твой день, не упусти этого момента. Не упусти, кроме наглайду, стал меня этого призыва, потому что может и больше он не повторится, потому что дополняется каждую минуту число спасенного народа, а ты стоишь на распутье. Итак, народ мой, осмотри одежды свои, брачный пир готов, и ныне иду по земле, говорю к жителям земли, дабы они уразумели, что они кратковременные, и нужно приготовиться к встретению. Многие люди роман с урбереглами набрали великий размах, рассчитывает на обогащение, рассчитывает на многолетние криминоглайду сталми на достижения, но настолько время усугубится и затруднится, что это остает на второй план. Сегодня душа человека, она ищет покоя, она ищет мира, кромина семереглаймен, все есть во всем, и достаток, и изобилие, но нужен мир духовный, нужно сердцу покой, нужен Дух Святой для вождения. И если сегодня разбегаются очи твои, и ты не видишь ведения Господня, ты смотришь и видишь миражи, в пустыне упадешь костями. Нужно ведение народу моему. Нужно мужьям помазанье, кремену сибирик лормен. Много есть решений, много планов, много действий и предприниманий. Но нужно свежий елей помазания. И тогда люди начнут освобождаться. О, побольше слов, побольше песен. Нет, побольше слез и молитв. И будет виден плод осенний. Сбор будет прекрасный. Потому что прошло лето, кончена жатва. А сколько людей не спасенные. Имя, название, оно не спасает. Где Дух Господень, там свобода. И ныне, что в сердце твоем, аминь, сила Божья, она идет помежду радио. И нежным стуком стучит к сердцу твоему. И как важно прислушаться. Он говорит отцовским голосом. Не жди, когда серп подрежет корень твой. Не жди, когда кремена стал меня заговорит вседержитель к душе твоей, ибо многих гордецов я буду гнуть кремена стал меня. Пришло время сосчитаться с рабами и пройду от священника до левита и застучу в двери домов. Ирмену скибирлайду стал меня, потому что народ должен воспрянуть, народ должен пробудиться, народ должен оставить египетские традиции, а показать, что он посланник неба. Аминь. Аминь. Благословен Господь, благословенне Твоє ім'я, алілуя Тобі, добрий пастир. Ай сьогодні потоки Твої пройдуть на цьому місці, алілуя. Ай кожний війде в той потік, щоб не впливсти в ньому. Ава Отче. Не поводиш, куди попояса, щоб їх пливсти, Господи. Вилий благодать на благодать. Прослав Твоє ім'я, Отче, бо Тобі належить подяка. Благослови, Господи, всіх сосудів Твоїх використовують для слави Твоєї. Благослови братські уста, тільки би свідкувати благослови. Хай Твоє слово буде приправлене сіллю благодаті. І Твоє ім'я хай прославиться Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Хто має таку сім'ю?
тоска немая, из-за грехом опасна битва, напрасно плачешь, унывая, одно лишь средство есть молитва, напрасно плачешь, унывая, одно лишь средство есть молитва, когда житейскою волною надежда твердая разбита. Не унывай, Господь с тобою, ему нужна твоя молитва. Не унывай, Господь с тобою, ему нужна твоя молитва. Одинока и забыта, напрасно сетуя страдаешь, отраду даст одна молитва. Напрасно сетуя страдаешь, отраду даст одна молитва. Если нет огня в служении, на сердце тягостные муки, почаще будь в уединении и воздевай молитве руки. Почаще будь в уединении и воздевай молитве руки. У нас є з Польщі багато сьогодні, з Польщі. Я попрошу, щоб вони ближче були, заспівають. Вони готові? Потім я скажу коли. Слава Богу! Читаю пораду, яку свій час Бог казав для Смінської церкви. Другий розділ відкриття, частину 10-го віршу. «Будь вірен до смерті, і дам тобі вінець життя. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Алілуя Богу нашому! Алілуя Богу нашому, брати і сестри, що ми зібралися в ім'я Ісуса. Один із мужів казав, один день во дворах твоїх лучше тисячі. Лучше желаю бути у порога дома Божого, нежели жить в шатрах нечестія». А ми в сьогоднішній день, браття, сестри, є в Домі Господньому. Алілуя Богу нашому. Ми зібралися біля того потока живої води. То не є поток Хорапа, хоча із його пила дитина Господня. Але дивився Ілля свій час, дивився, поток засихає, засихає, засихає. Но Слово Боже вірне, він каже, поток Господень полон води. Алілуя. І якщо ти втомився, якщо ти знемів в життєвій дорозі, я прямо тобі сьогодні хочу сказати на основі Слова Божого, ти не помилився. Ми не помилилися. Я не раз згадую, браття, сестри, у той момент із життя. Ми живемо не в простий час. Написано, земля сокрушається, земля розпадається, земля сильно потрясена, шатається земля, як п'яний, і качається, як колибель, ібо беззаконня на ній тяготят. Вона уже впадет і не встане, но Бог тобі каже мені, будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Я не знаю, браття, сестри, не хочеться, Дух Святий побуджує нагадати про одного брата і Слово Господнє. Апостол Павло пише до євреїв, пам'ятайте наставників ваших, які проповідували вам Слово життя, дивлячись на їх кончину, подражайте вірі їх. Мені хочеться нагадати про одного брата, про якого написано у журналі «Євангельський голос» за 2008 рік, в останньому номері.
то брат із Тернопільщини, Данило, я з ним не зустрічався, але я не один раз перелистую журнали і дивлюся, там невеличка фотографія брата, і не раз молюся, Господі, у цей непростий час, дай кожній дитині твоїй бути вірним. Брат був засуджений в 44-му році, і в Горковській, в Сухобезводній був на лісоповалі. І там, брат свідчить, тікає, вже не стало сили, не стало сил духовних і не стало сил фізичних. Вже падав, але ще товариші допомагали піднятися, бо знаю, що якщо впадеш і не поможуть піднятися, або замерзнеш, або з'їдять кольмоїрні собаки. Але разом з тим, каже, то було 6-го, перед Октябрською, як ми кажемо, він каже, я ввечері там свідчить, піднявся на свої нари і гірко заплакав, Господі, сили немає. Так би ще хотілося побачити дітей, жінку, побачити рідних. Сили немає, бачу, що щодень славно. І брат каже, гірко плакав і молився, і заснув. І в сні бачить, являється ангел Господній. І йому каже ободрительне і утішительне слова. І нагадав йому послання до Єфесян, 3 розділ, 19 і 20 вірш. І я не буду коментувати, що там записано. І брат каже, я проснувся. І врано ми поснідали і об'явили, що буде іще честь свята Октябрської, буде іще та й видобавочний пайок. Заїхала на територію зони машина, крита, виняли з стола, накрили червоною скатертиною, вийшов начальник тюрми і на краю стола поклав Біблію. Виняли ящики і сказали, построїтеся і можна підходити. Кожний може взяти або дві полянички, або на дві години взяти, прочитати Біблію. І каже, люди йшли і брали полянички, ніхто не брав Біблію. І вже недалеко мені підходити і треба щось брати. Один розум каже, обманять, не дадуть Біблію. А другий розум каже, а друга думка в розумі каже, що ти заладиш отими двома поляничками. І він каже, я підходжу і беру Біблію. І начальник тюрми каже, що ти їсти не хочеш? Я іще як хочу. Но для мене дорожча сьогодні Біблія. І він взяв Біблію. Начальник розпорядився, віддадіть його туди в караульне приміщення, там тепло. І він каже, я прийшов, схилив коліна і почав молитися, дякувати вічному Богові. Беру, відкриваю Біблію, лежить 25 рублів. І я подумав, каже, що то якийсь капкан. Біжу, якраз начальник був там біля того столу і кажу, там якісь 25 рублів. І він мені каже, Даніїл, це твої деньги за твою вірність твоєму Господу. Не беспокойся, іди читай. І він каже, я пішов читати. Дві години пройшло, мене ніхто не забирає Біблію. Заходить начальник тюрми, каже, Даніїл, ти читай Біблію. Я розпорядився принести тобі обід із офіцерської столови. Він каже, прийшов обід. Я обідав, що знаю, такого обіда не їли на той час в моєму домі. І після обіда знов начальник тюрми зайшов і каже, Даніїл, я розпорядився, що принесли тобі вечерю з офіцерської столови. Ти читай Біблію, тут тепло, можеш і поспати на дивані, а вранці, коли буде зміна, ти маєш віддати Біблію і піти, бо там буде пересменка. І він каже, я цілі сутки майже читав Слово Боже, і я радів і прославляв вічного Бога. Але разом з тим він каже, гроші в мене є. І знають, що для віруючих ніякого перевода, ніякої бандеролі, нічого немає, ніяких посилок. І був на території лагера Ларок. І він каже, я підійшов до продавщиці і почав за його говорити. Вона мені каже, я знаю, що немає для віруючих перевода. Скажи, в кого ти вкрав ці гроші? І я їй розказав, як то все було. І вона каже, ти приходь до мене в ларок. Не бери ні хліба, ні булочки, нічого. Але там, каже, біля ларка була кран із водою. І люди не від жажди, а від голоду приходили пити. Ну ти, каже, не пий з того крана. Ти заходь до мене і бери кружку. Завжди пий з кружки, я тобі буду кожен раз сипати по дві ложки цукру. І він каже, коли я почав так пити, я почув, що змістилися мої фізичні сили. Сили мої змістяються. І я радів, що Бог мене почув. І Бог не оставив, він каже, пройшов рік часу. І знову Октябрська. І визиває мене начальник лагера і каже, Даніїл,
І я написав ходатайственне письмо, вищестоящі органи. І я написав, що ти не є враг народа, що ти чесно відносишся до роботи. І я написав тобі хорошу характеристику, бо я дивився за тобою. І вони положили позитивний, тобі результат, відповідь, тобі освободили тебе. От тобі твоя Біблія. І від сьогоднішнього дня ти є вільний. Бог каже сьогодні, браття, сестри, непростий час, випробування є, випробування будуть, я не читав аж той 10-й вірш, але Бог тобі і мені каже, будь верен до смерті, і дам тобі вінець житті, не дивися, що зліва роблять, не дивися, що справа роблять, дивися вверх, дивись на Голгофу, дивись на Ісуса, він був вірний Отцеві до смерті, і смерті хресної. Є написано в Слові Господньому, браття, сестри, багато моментів за мужів Господніх, які свою надію і своє оповання полагали на вічного Бога. І я не раз кажу, Бога не вибуває благословіння. Бог знає, як благословити дитину свою. Бог знає, як зберегти. Був момент, стою і нагадується в той час, коли Яків вже був старенький, і очі його вже не бачили, прийшов перед Якова син його Йосип і привів двох своїх синів. І Яків сказав сину, підведи, підведи, я їх хочу, я їх маю благословити. І написано, підвів Йосип Манасію під правою руку Якова, а Єфрема під лівою руку. Но Яків положив свої руки отак на перехрес, а Йосип каже, батько, ні, батько, не так, оцей старший. Знаю, сину, знаю, амінь, раферамінь, гутербеден. Бог знає, як благословити тебе, Бог знає, як зберегти тебе, Бог знає, як помогти тобі. Стояв Ілля, браття, сестри, перед народом і дивився на той весь народ, дивився на те, що робили пророки, Баали і Дубрави, а потім каже, подойдіть ко мені. І слово Господнє каже, і бере Яків 12 камінів, рувів. Чого ти тут? Чого ти тут лежиш? Сімеон, чого ти тут лежиш? Левій, Іуда, з вас має бути сооружений жертвенник. Скачав до кучі, підняв, положив. Положив дрова, положив жертву. Викопали рів, облили водою, наповнився рів. Во время приношення вечерньої жертви подошов Ілля і каже, і Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Ізраїля. І я раб твій, все зробив по слову твоєму. А зараз почуй мене, Боже, і наверни їхнє серце до себе. І написано, не спало вогонь з неба, і пожав воду і дрова, котра я ворве. І весь народ, видя його, воскликнув, Господь єсть Бог, будь верен до смерті. Як би тобі не було, брати, сестри, я не знаю чому, але мені хотілося в нас усіх просити, будь вірний Богові, не дивися на те, що блистить, що сміркає, чим світ манить. Бог каже, гори здвінуться, холми поколеблються, а завіт міри моя не поколеблється, а милость моя не отступить від тебе, і завіт міри моя не поколеблється, говорить, милуючи тебе, Господь. Бог не оставить Альфа Ромео Гутерменет. Будь вірний до смерті, брати, сестри. Не знаю чому, але Дух Святий побуджує молитися. Господі, поможи! Господі, припояши! Господі, подай сил! Рафере Гута Рабі Ромедет! Рабі Ромедет, Альфа Ромео Рабі Ромедет! Рафере Гута Ромедет! Лебури Густин Торбедет! Радер Баста, Радер Баста, Радер Аллилуйя! Батьку, я молю тебе, поможи! Поможи, Господи, карту в серцю! Карту в душі, бо ти вірник, Господи! Радер Баста, Радер Баста, Радер Аллилуйя! Радер Баста, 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 над мислями. Нужно припоясать свой язык и придет благословение в жизнь твою.
Ибо как многие люди изрекают для себя суды и приговоры своим языком, своими изречениями, и когда приходит жатва, тогда мечутся и плачут. Как важно, что сегодня во рту твоему, что истекает из внутренности сердца твоего. Если изнутри тебя текут реки живой воды, благословены ноги твои. Ты пройдешь долинами, хламену гистурбану гибельшталмена. Ибо пришло время, когда нужно все оставить и обратиться к источнику священного писания. Теряют люди благословения, расточают то, что однажды великим трудом приобрели. И негруману стал берег Лормена. И тогда, когда приходит седина стоять на распутье дорог, неуверенность во спасении, страх перед будущностью. И так позаботься, Роману Сталмена, до встречи Господа Бога твоего. Молодые люди, остановитесь на путях ваших, потому что отзыв идет к рамену гистукломена. Блудные сыны и дочеря, возвращайтесь в стан народа. Зачем вам ходить на моавитские поля, когда кремена сталмена стол в Израиле наполнен хлебом? И легруману скиберилайду сталмена. Многие стали перед финансовыми проблемами, попавшие в сети дьявола, ибо он сегодня ставит разные приманки. Но есть тот, который господин золота и серебра, тот, кто держит вселенную в руке своей, Ава Отче, обратитесь и склоните колени свои, не ставьте идолов перед очами своими, дабы не гермейсу гломен поклонялись живому Богу, ибо сколько времени люди поклоняются идольству, а когда настигает Амалик, когда тревожа менсурбери гломен тревога, когда идет брань духовная, тогда начинают кричать, тогда начинают простирать руки, а небо без молствует. А где взять силы? А где взять того, кто бы стал в проломе за судьбу и жизнь твою? И так как важно сегодня нести ответственность за то, что есть кремену сталмена, драгоценная душа во внутренности твоей. Рука моя, она не стала короче, чтобы спасать и миловать. И регумена сталмен по своей отцовской любви я поднимаю, я слышу молитвы матерей, ибо негруману сталмена они бьют, как колокола день и ночь, и не гурману сталмен, и не пройду мимо таких молитв, и будет ответ, и не одни уста, и что воскимен сугламен возвестят великие истины спасения и исцеления. Но ты, бывший краминоглайду сталмена сын, ты бывший позванный на пир, дабы не остаться тебе вне дверей, ибо у многих плачет небо, кремен сурбереги толберег лармена, зачем тебе сидеть у этого корыта и быть обманутым, ждать лучшего времени. Войди в себя, приди в сознание, вернись в отцовский дом. Он приготовил пир для души твоей, крибида гастук лармена. О, я поставлю путы на многие ноги, ибо они сегодня бегут за беззаконием и манят других за собою, кроме дуги шталмена. Будет криминосталин розга, будет разговор, но криминостал берег ремень, я подниму припавших пыли у дороги, я наденю перстень на руку его, Ава Отче, и будет провозглашен пир в народе, и будут передавать с уст уста великие милости, ибо с высоких структур придут люди, кроме надлармена, в среду церкви, они, кроме настамин, отдадут полностью жизнь свою на служение. Многие истомились сегодня в этой структуре, свет спасения озарит разум ихние, и прославлят великое имя мое. Итак, вернись, вернись домой, чей Романа Скербирик Лормена. Ныне дверь открыта, Роману Скибирилайду Шталмена. Не ходи заманчивыми дорогами, когда Дух Божий призывает, и последнее время. Аминь. Аллилуйя, тебе вечный святый Роман Гутер Винен, аллилуйя, слава тебе, Боже, за твои поради, Альфа, Ребера Гутер Винен, за утешение Духа Святого. Аллилуйя, тебе, Боже, сердце, ты казал через рубаство, бедные еще ищут воды и не пьем, и язык их сохнет у жажды. Но я, Господь, услышу их, я, Бог Израиля, не оставлю их, я открою на горах реки, и пустыню сделаю озером. Господи, я знаю, что ты в сегодняшний день
напояє жардощі. Я знаю той, що може не довіриться твоєму слову. Сьогодні піде, Господі, радує твій місця. Благослови наше служіння надальше. Припиши братів, які будуть говорити слово правди служіння. Припиши пророків, Господі. Благослови нас усіх, благослови співаючих. Хай всьому благословиться ім'я Твоє святе, щоб істина нам не зазиватися, а бути Твоїми дітьми, щоб ім'я Твоє благословлялося в народах. Тобі алілуя, тобі слава Бог наш. Амінь. Я хочу вместе з вами сказати вам служение слава Богу. Вы слышали, зовут меня Таня Малиновская, родом из Винницкой области, город Казатин. Мы уже 18 лет почти проживаем в Соединенных Штатах, в городе Сакраменто. Выехала я в Америку с двумя детьми, но там у меня еще родилось 5 детей. И вот у меня уже семья большая, 7 детей. Уже есть и взрослые, есть еще самые маленькие. Вы знаете, когда я выехала в Америку и просто с Украины, возможно, здесь было все легко, знаешь язык, но когда приехала туда, я заметила, что просто там трудно будет не знать языка. И работать, убирать дома, это не по мне, и как-то нужно дальше продвигаться. И вот, как говорится, со всей головой окунулась в науку. Знаете, шло время, я училась, мне язык очень сильно давался, и время, от времени родились дети. И бывало так, что, знаете, вот родился ребенок в пятницу, в понедельник вместе с ним, с этой кошелочкой, уже на работе. У нас там в декрете никто не сидит по 5, по 10 лет, там никто за это не платит, просто ты родил ребенка, и вот сам решай, как с ним идти, на работу или в садик. И так шли годы, учеба была очень длительная, тяжелая, и работа у меня тоже, я продвигалась по карьере очень быстро. Я видела в этом благословение Божие, что родились дети, очень умные, красивые, здоровые, не болели никогда. На то время у меня было уже 6 детей. И продвигаясь по карьере, я достигла высокую должность уже в Сакраменто. Это я работала по-вашему, так как будто бы заместитель начальника района. И в моем распоряжении было очень много бюджетов миллионных, за которые я отвечала. Определяла на работу учителей, нанимала на работу. Не нравилась моя работа, но у меня она стояла на первом месте. И так как я очень делала ее хорошо, начальница меня очень любила, и по всем ходатайствам я дослужилась до человека года и получила награду от штата, от сенатора штата Калифорнии, от конгрессмена. И вы знаете, вроде бы красиво, да, звучит все, человек верующий, и, в общем-то, и в церковь успевала ходить, трудилась, и с подростками, и в хоре пела, и мама 6 детей, и еще такую престижную должность хорошую занимала. Но всегда меня Дух Божий звал к чему-то большему. Мне совесть судила за это, что я так много времени отдаю на эту науку. Я еще хотела дальше учиться. И когда уже сдавала экзамены, потому что у меня последняя моя профессия, это была учитель высшей математики, геометрии, алгебры. Преподавала всего лишь 1 год уже, потому что решила бросить эту работу потом. И вы знаете, все красиво, все хорошо, все тебя хвалят, все тебе награды дают за доблестный труд, только вот дома нет наград. Приходишь домой, дети тебя мало видят, и всегда сердце судило совесть, что я мало очень делаю для Бога, и Бог мне дал много таланта, и я думала, что что-то нужно поменять, но я не знала, что именно. Работу оставить не могу, учебу бросить тоже не могу. И в семье много детей, и нужно еще с ними все это делать. И вы знаете, однажды, когда я ехала в церковь, на одном из огромных светофоров я уснула. И когда мне посигналили, я очнулась, посмотрела, на каком светофоре я нахожусь, что могли бы не посигналить, могла бы не проснуться. И мне стало страшно. Я приехала в церковь, говорю: Господь, я так устала в этой жизни, в таком отвороте, этой американской жизни, так много нужно сделать. И вроде бы ничего плохого не делаешь, но и хорошего мало. И вы знаете, когда я молилась, так и слышу, идет пророк ко мне, было сказано, что вот я слышу голос твой, вижу, как ты тревожишься, я приду, дочь моя, нужно еще время. И это время пройдет, и ты удивишься, что Бог соделает. И я возьму уста твои удел, и ты прославишь меня. И как-то было еще там, что воскликнешь и удивишься: о Господи, Боже мой, как я люблю тебя. Вроде так неплохо, знаете, было сказано, но потом, через 1.5 месяца, я поняла, что же это будет за работа. И в дальнейшем я поняла, что это за удел. Хотя я не понимала этого слова «удел». Я что-то думала, что, наверное, умру удел. И вы знаете, когда у нас в доме был Новый год, я, будучи здоровой, всегда никогда не болела никакими болезнями, кроме рода, это временно всего лишь. После новогодней ночи резкие боли, ужасные, такие, ужасная рвота, ужасное состояние. И в течение 3 дней реанимация. Смертельный диагноз – заражение крови.
И представьте себе, тут на виду в церкви, на виду на работе, в семье, никогда не болевшая ничем, тут вдруг резко ты предстала пред жизнью и смертью. И когда врачи подключили ко мне в систему жизнедеятельности, все компьютеры за меня работали, легкие отказали, почки, сердце. И, в общем-то, от такого страшного заражения крови все органы отказали, и за меня просто все делали компьютеры. Я находилась 6 дней в коме. Просто ужасное состояние, которое даже в американских больницах, я находилась в очень известном госпитале, Кайзер, где самые высокие специалисты, имея самое высшее образование. И, в общем-то, можно было бы им довериться. И они действительно делали все, что могли. Но несмотря даже на их все знания, на все, что они делали, им пришлось признать, что они не могут спасти мою кровь, которая уже как гной. И вы знаете, когда все молились, и церкви молились, никто не знал, почему это произошло, никому не было понятно, что это такое. Родственники, друзья мои молились, и церкви, родители, мои 6 детей, мамы молились очень сильно. И всем казалось, что вот, знаете, и судя по моему телу, которое распухло до неузнаваемости, когда врачи сказали, что они сделали все, что могли, то просто, как говорится, некоторые уже ждали, что вот-вот объявят, что она мертвая, и просто приходили попрощаться со мной в моей палатной комнате, в больничной комнате. Но вы знаете, Господь, когда уже все врачи признали, что они не могут ничего сделать, что инфекция так распространяется, что просто они бессильны перед тем, и они не могут ничего сделать, и просто спросили мужа, ли он готов подписать, чтобы бумаги, чтобы отключили вот эту систему компьютеров от меня, и можно было считать меня мертвой. Но муж, конечно, отказался. И вы знаете, когда все молились, я тут вдруг при всех открываю глаза, это после 6-го дня комы, когда мне уже даже глаза гной начал вытекать, я открываю и вижу возле меня много людей, все как-то встревожены. И потом я узнаю, впоследствии я очень сокращаю, потому что времени нет, я узнаю впоследствии, что у меня убит был слух большим количеством антибиотиков, то есть я полностью глухая, у меня была гангрена на пальцах, 6 пальцев полностью неживые, не хотели их отрезать, и у меня от большого количества химии в организме умерли волосы, как бы они потом выпали впоследствии. И вот это все услышав, узнав это все, вы знаете, мне очень стало стыдно за себя, за то, что я так много в науку бросилась, что как бы могла бы это время, прожитое в Америке, по-другому прожить. 10 лет — это все-таки большой срок. И вы знаете, когда в той больничной комнате я очень сильно звала Господа, говорю: «Господь, скажи мне, чем я так завинила пред Тобой? Расскажи мне, покажи мне». И вы знаете, Господь явился в ту комнату больничную. Он беседовал со мной, он давал откровения о тех идолах, которые не должны быть в народе Божьем, чтобы народ не поклонялся им. Он указывал на многие недостатки в народе Божьем. И за одежду, которая бесстыжая очень для сестер, и за компьютеры, в котором просиживают молодые люди часами, за эти компьютерные игры, которые так сильно влекут молодежь, за телевизор, который просто... Молодежь увлекается, и даже старшие люди часами просиживают в этих фильмах. И Господь показал, что когда именно это было, Господь говорит, что народ мой сидит и часами пьют эту мутную воду. Когда я им говорю, они не слышат, но когда они будут взывать, я закрою ухо свое. И было показано, что народ Божий смотрит порнографию, эротические фильмы, фильмы ужасов, фильмы, которые связаны с какими-то чудовищами. Фильмы, которые просто даже, возможно, человеку мирскому, образованному, неприемлемо смотреть, Господь говорит, это смотрит народ мой. То же самое было показано в интернете. То же самое, что народ Божий увлекается часами в этом интернете и пьет эту грязную, мутную воду. А также было показано очень много компьютерных игр, которыми увлекается молодежь, и которые не являются безобидными. Они просто увлекают эти человеческие молодые души, и дьявол так сильно владеет ихними сердцами. Потом еще была показана такая огромная вешалка одежды, на которой одежда была вся женская. Она была очень бесстыжая. Знаете, хотя это понятие тоже уже размытое в очень многих городах и церквях, особенно там у нас, оно как-то заметно стало, что то, что раньше было недозволено, сейчас уже все дозволено, сам человек себе дозволяет его. Это была одежда вся коротенькая, маленькая, такая неприкрывающая ноготы, с большими декольте, с огромными да нельзя разрезами. Все такое просто неприкрывающее, светящее, и народ Божий очень сильно брал его, хватали охапками, потому что оно было дешево. Потом я видела, как салон парикмахерского, который, где такая была как постамент, и женщины выходили на эту сцену,
И как бы это, в роли этого парикмахера был тот же дьявол с вот этой волосатой рукой. И видела, как он брал эти живые, красивые волосы, обрезал их под самый затылок, выбривал им виски, выкрашивал в разные цвета. Эти волосы падали на землю, такие живые. Я говорила: люди добрые, что вы делаете? Там же есть кровеносные сосуды. Мне так казалось, что они прям падают живые. Но никто не слушал, дьявол хохотал, что еще одну сестру обесчестил, прокалывал уши им и очень радовался тем, что они просто брали от него. И перед этим Господь сказал: за то, что народ мой поклоняется идолам и берет взаймы у дьявола, он будет платить своими детьми, если не покается. И когда я спрашивала Господа, какие же идолы, вот это Господь мне показал. Хотя ничего из этого у нас в доме не было, но это ведь не только для меня было, но и для всех, и для моих детей, для будущего поколения. И когда я это говорила еще в 2003 году, когда это случилось, это, может, не так было понятно, не так было сильно, но сейчас это просто шагает так сильно, входит в церквя, поражает молодые сердца. У нас тоже очень много молодежи погибает. У нас есть кладбище, которое просто рядами лежит молодежь. Вместо того, чтобы проповедовать и свидетельствовать, и быть миссионерами, молодежь уходит с этой жизни, так и не поняв, для чего эта свобода была дана и как ею пользоваться. И когда это все произошло, вы знаете, Господь это все мне показал. И беседа моя с Господом в то время закончилась. Господь еще такое место оставил. Книга пророка Сафонии, 1 глава с 14 по 18 стих. И на этом моя беседа закончилась. На второй день меня выписывают полностью инвалида, глухую, с неживыми пальцами и только очищенную кровь. Первое чудо, которое Господь сделал, это очистил мою кровь, которая была как гной. Слава Богу! И потом в дальнейшем Господь произвел все исцеления, которые просто человеку невозможно. Исцелил мои пальцы, скальпель не коснулся, никто их не отрезал. Исцелил мой слух, при убитом нерве, вы знаете, слух не восстанавливается. И когда это произошло мгновенно в церкви, просто я позвонила докторам, сказала, они удивились, говорят: ну ты просто ходячее Божие чудо, такого не бывает. И вот я пред вами говорю, видите, здоровые, мои волосы выросли, густые, длинные уже просто... Господь все восстановил. И кажется, для чего же это было сделано? Почему? Но Господь сказал, что возьму уставу дел. То есть Он поменял мои приоритеты. Те все дипломы, награды, они просто лежат сложенные в коробке. Они никому не нужны, и мне тоже. И даже в тот момент, когда бы я умерла, я думаю, дети даже не смогли бы попользоваться тем, что я, к чему я стремилась просто. И однажды мои дети говорят: мама, ты возьми в офисе, повесь эти награды. Я говорю: нет, они мне не нужны. Я хочу награды от Господа иметь. И слава Богу, что Господь поменял мое движение, мое направление на 180 градусов. Он показал мне, что такое жизнь, как она ценна. Если в тот момент я пристала пред Господом, не знаю, в каком состоянии я была, это было бы очень страшно. Я благодарна Господу, что Он позволил, допустил это в моей жизни, что Он выплавил сосуд, который Он хочет употреблять. И вот уже на протяжении 7 лет я езжу везде, по всем церквям, у меня уже 7 детей. И последний ребенок, который родился, врачи тоже говорили, что так как много химии в организме, он будет больной, или болезнь Дауна будет, или еще что-то, потому что сильно-сильно облучен мой организм был, ведь волосы выпали, слух убит. Но когда ребенок этот родился, это просто подарок от Бога. Он самый здоровый, самый умный в нашей семье. Слава Богу, мы назвали его Иосиф. Это просто чудо Божье. Он, конечно, не любит меня отпускать, ездит, очень переживает. Но я знаю, что даже кто говорит, что она очень много ездит, но вы знаете, я теперь не своя, я Господня. Ведь если Господь поднял меня и дал мне жизнь, я не могу эту жизнь просто для себя тратить. И когда я ехала из госпиталя после этих 10 дней в больнице, я ехала по такой красивой улице в Ат-авеню у нас. Я спрашиваю мужа, какая улица это? Он говорит: Ват-авеню. Я говорю: почему такая красивая? Он говорит: ты же ее раньше не замечала. Ты же летела во всю, сломя голову, на работу, в школу. Ты же не видела этой красоты. Знаете, как важно в нашей жизни остановиться просто, рассмотреть пути наши, посмотреть, куда мы идем. Нужно ли это все? Имеет оно ценность в Божьих очах или нет? Хотя вроде бы, как мы себя оправдываем, ничего плохого не делаем. И вы знаете, Господь вот это сделал в моей жизни, я благодарна. Я не знаю, сколько Бог ему назначит мне жизни еще, но я хочу до конца своей жизни славить Его за такие большие милости, за то, что Он поменял все приоритеты моей жизни, поставил их на правильное место. И за то, что Господь вложил это свидетельство в уста мои, говорит, хотя это очень нелегко. Я, знаете, в этом году я была еще и в Индии, свидетельствовала там тоже народ очень бедный, очень просто в таких условиях живет, что здесь
вам, возможно, даже не приснилось бы, насколько тяжело живет народ Божий, в каких они гонениях, в каких они страшных страданиях, какие болезни. А мы, имея такое довольство, неужели нам просто не хватает времени прославить Господа за те же, за ту же воду, которую мы пьем? Там в Индии нет этой воды, по 5 километров люди ходят за водой. За то, что у нас чистый воздух, за то, что у нас такое множество продуктов, за то, что мы и дети наши здоровы, за то, что у нас есть слух, зрение, а у кого нет, мы будем молиться за них, чтобы Господь их исцелил, потому что это так важно, чтобы все, вся слава и честь отдала только Господу. Пусть Господь вас всех благословит в этом служении. Я вижу, много людей очень собралось. И кажется, если так даже смотрели мое свидетельство и слушали, и читали диагнозы, многие доктора говорят, ну это действительно невозможно. Даже несмотря на то, что в Америке самая большая медицина, Господь просто поставил свою подпись, что Он исцеляет, что Он дает жизнь. И мне нравится, что в Америке врачи все-таки признают, что Господь делает такие чудеса. И всегда говорили, что все, что сделал в твоей жизни Господь, по медицине это невозможно, необъяснимо. То есть это только Господь может восстановить нерв слуховой, в который мне просто хотели делать слуховые аппараты, монтировать вот так в череп. Пальцы, которые были покрыты гангреной, и гангрена, которая, вы знаете, тоже не лечится, Господь исцелил. И еще дал здорового сына. Неужели это нельзя прославить Бога за это просто? Знаете, слава Богу за то, что Он такой великий, за то, что Он такой чудесный. Он так достойно дать славы, Он столько много в жизни нам дал. Мы просто иногда не ценим это. Я когда была здоровой, училась, никогда не ценила так свои пальцы, свои волосы и слух свой. Я думала, ну это так само разумеется, оно должно так быть. Но когда я его не стала, то просто, вы знаете, ты ценишь и говоришь, Господь, верни мне его, я буду всегда им ценить. Цените тем, что дал вам Господь. Служите Ему с ревностью, с искренностью. Не растрачивайте себя ни на каких идолов, не разменивайтесь на медики этого мира, чтобы Господь, просто потом придя к Нему, мы могли сказать, что, Господи, мы сделали все, что могли, ведь Он достойный этого. Пусть имя Господне прославится на этом месте. Я хочу передать вам привет от своей церкви города Сакраменто, свет миру, и от своей большой семьи, от своих детей, и пусть вас всех Господь благословит. Аминь. Мимо люди куда-то спешат. Среди них я иду, как в пустыне один, и усталые ноги горят. Видит мой Господь, сердце так устало. Спокойно везде, но сквозь слезы не вижу опять. Если я упаду, то, наверное, мне подняться и больше не встать. Видит мой Господь сердце так устала, верить и любить среди злобана, так боюсь упасть, ведь хочу найти.
ночною порою. Не пройдешь мимо скорби моей. Ты мне руку подашь, поведешь за собой мимо бури палящих огней. Ко мне, Боже, скорей, я стану намного сильней. И над гибнущим миром свободно взлечу. О, услышу, крепи я молю. Христос воскрес! Христос воскрес! Хвала Богу! Хвала Богу! Хвала Богу нашему живому! Халилуя! Слава нашому Богові живому! Прочитам Слово Боже з Листу до Колосан. Прочитаю Слово Боже із Листу до Колосян. Перший розділ. Першого розділу. 11, 12, 13. З 11 по 13 вірш. Утвердзені всяку мочу, według potęgi chwały Jego, ku wszelkiej cierpliwości i wytrwałości, z radością, dziękując Ojcu, który was zdolnymi uczynił do uczestniczenia w dziedzictwie świętych w światłości, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swego umiłowanego, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. Зміцняючись усякою силою за могутністю слави Його для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Хвала живому Богу, що можемо учасничати в дідіцтві святих святості. Слава живому Богові, що ми можемо брати участь в спадщині святих. Він дав нам витривання до кінця. Він дав витривати нам до кінця. Według potęgi chwały swojej. З сили своєї. Можемо ufać йому, що він допровадить нас до кінця. Можемо йому вірити, що він нас доведе до кінця. Але ми будьмо для нього вірні. Але будьмо для нього вірними. Ідьмо його дорогами. Ідімо його дорогами. Нераз навертаються люди. Нераз каються люди. І досвідчають такої Божої милості. І досвідчують такої Божої любви. Такої Божої радості. Радості Божої. Милость Божа їх так потяга. Любов Божа їх так тягне. І приходять до Бога і такі са щасливі, познаючи Бога. І приходять до Бога і такі са щасливі, що знають Бога. А
Są ludzie, którzy przychodzą do Boga ze strachu. A є люди, які приходять до Бога зі страху. Я був таким чоловіком. І я був такою людиною. Mając około 15 lat, straciłem wiarę w Boga. Маючи біля 15 років, я втратив віру до Бога. Таку католицьку віру. Таку католицьку віру. Widząc postępowanie księży. Бачучи проводження життя ксьондзів. Бог widząc, że szukam. Бог бачить, що шукаю. Не шукałem Бога. Не шукаю Бога. Але так виповнило się to słowo, że tym, którzy mnie szukali, dałem się znaleźć. Але торкнуло мене слово тих, хто хоче мене знайти, то знайдуть. Так Бог покерував моїми дорогами, що знайшов się в wiosce wierzących в Біщадах, в Польщі. Так покерував Бог мене, що я знайшов в селі віруючих в Біщадах, в горах. І там такий простий рольник zwiastował mi Ewangelię. I tam prosty rolnik mi mówił o Ewangelii. I przebywałem u niego 3 dni. I ja przebywałem u niego 3 dni. I powiedziałem do niego: wasza wiara jest prawdziwa. I ja сказав до нього: ваша віра є правдива. To jest dobre. To jest dobre. Ja widzę, że wierzycie i Bóg jest z wami. I ja бачу, що ви вірите і Бог є з вами. Але я того не потребую. Але мені того не треба. Десь була в мені пиха. Була в мені гордість. Така дума чоловіча. Гордість людська. А мисля теж, що власне моць темності відтягувала мене від Ісуса. Я думаю, що та сила темряви відтягувала мене від Ісуса. Я мовив, я тут вспаняле się чую в тих горах, вспаняле тут переживам час, не потребую Бога. Чудово тут себе почуваю, і я добре провожу тут час, і мені не треба Бога. І Бог досвідчив тоді мене в дуже сильний спосіб. І Бог торкнувся тоді мене в сильний спосіб. Прийшла ночь. Прийшла ніч. Я вчасній, бендонц власне в тих релігіях Сходу, в буддизмі, йодзе, таких різних речах. Будучи раніше в релігіях східніх, в буддизмі, йозі. Через такі різні ćwiczenia не miałem жодних снів, жодних кошмарів, по просто засипявем і такий був вичвічений, що в хвилину, в секунду засипявем. Через такі різні засинав по секунді, по двох і не мав снів, не мав кошмарів. І о 12-й обудила мене якась така чиясь обецність. І але о 12-й обудила мене чиясь присутність. О півночі. О півночі. І відчув, що хтось є обецний в покої. Я відчув, що хтось є присутній в кімнаті. Страшно себе страшилем. Дуже злякався. Запалив світло. Запалив світло. А та обецність далі була. А та присутність далі була. І чувам, що ста потужна, сильна якась енергія, якась моць. І я відчував, що то якась велика і сильна енергія, сила. І був так дуже вистрашений. І був сильно переляканий. Так ставим на ліжку, і ліжко ще затрясло. Я стояв на ліжку, і ліжко затряслося. Я дуже був переляканий. Побачив за окном. Подивився за вікно. А за окном побачив твар чоловіка. А за вікном побачив лице людини. Був то мужчина з очами повними ненависті. Був то чоловік з очами переповненими ненависті. Страшно себе страшив. Дуже перелякався. Тут мислав дуже трезво. Що се стало? Який чоловік там прийшов? Що се діє? То було під дахом, п'єнше. Я був тверезий і думав, що сталося, що за людина, я був на другому поверсі. Драбину хтось приставив. Драбину хтось переставив. Не могом зрозуміти. Не міг зрозуміти. Але страх був переражаючий. Але страх був дуже великий. То було більше, як рам'я, то було понад все. То було більше, як плечко, то було понад все. І втеді так спойжавим, і коло ложка був такий столичок, на столичку ці віжонці мали такий Новий Тестамент. І я подивився, і там на столі лежав Новий Заповіт на столику, оставили віруючі. Коли так спойжавим, помислав о Богу. Коли я так подивився, то подумав про Бога.
Pomyślałem, że zwróci się do Boga. Podumał, żeby zwrócić się do Boga. I wtedy na tym łóżku tam zawołałem: Boże, jeżeli jesteś. I to wtedy na tym łóżku zakrzyczał: Boże, jakże ty je? Pomóż mi. Pomóż mi. I nie wiedziałem, co zrobić. Wziąłem, zgasiłem światło i nakryłem się kocem. I ja nie znał, co zrobić. Zgasił światło i nakrył się odzianą. I taki wystraszony, skulony. Переляканий, скулений. A przyszedł taki pokój do mojego serca. I przyszedł mir do mojego serca. I w kilka minut zasnąłem. I przez kilka minut zasnął. I kiedy rano się obudziłem. I kiedy wstał rano. Wszystko pamiętałem. Ja wszystko pamiętał. Wiedziałem, że Bóg mi pomógł. Ja znał, że mi Bóg pomógł. Ale jeszcze nie byłem zmieniony, jeszcze nie byłem zbawiony. Ale ja jeszcze nie był zmieniony i nie był proszczony. Tego dnia poprosili mnie do tam na kolację do jednego pastora. Tego dnia mnie poprosili do pastora na wieczerzu. Tam modlili się kilka, może 4-5 osób wierzących takich. I tam modlili się 4-5 osób wierzących. I miałem pragnienie w sercu podziękować Bogu. I było moim pragnieniem podziękować Bogu. Dziękuję ci, że umarłeś za mnie. Dziękuję tobie, że ty pomarł za mnie. Dziękuję ci, że przebaczyłeś moje grzechy. Dziękuję, że ty prostuj moje grzechy. I tak coraz szerzej, coraz szerzej. I tak coraz bliżej, bliżej. Zaczęły płynąć łzy. I poczęły mi lać się słzy. I zacząłem dziękować Bogu. Ja począł dziękować Bogu. Boże, dziękuję ci. Боже, дякую тобі. Дякую тобі. Боже, дякую і так, тобі. Так, coraz więcej dziękuję ci. І ще раз більше дякую тобі. Але по кілька зданнях не wiedziałem już co powiedzieć. Але по кілька реченнях я вже не знав що сказати. А в моєму серці було, щоб więcej. А в моєму серці було таке бажання ще більше. І нараз слышу, що починам coś bełkotać. I czuję, że odczuwam, że ja zaczynam coś bełkotić. Tu umysł mówi, co ja mówię, tam jakieś dziwne słowa. Rozum mówi, co ty mówisz, jakieś dziwne słowa. Przyszło takie światło z góry. Przyszło takie światło z góry. Takie ciepło mnie ogarnęło. Ciepło mnie takie ogarnęło. Taki po całych plecach, po nogach przechodzi. Jak tok przyszedł po całej spinie i nogach. I modliłem się na językach. Ja modlę się na innych mowach. Długo, długo. Długo, długo. Aż się dziwiłem w ogóle, że można się długo modlić. Ja aż dziwowałem się, że tak można długo modlić się. Ja nie wiedziałem, co to jest Duch Święty. Ja nie znam, co takie Duch Święty. Ja nie wiedziałem, co to jest Chrzestem Świętym. Ja nie znam, co takie chrzestnie Duchem Świętym. To Bóg dał dla mnie. To Bóg dał dla mnie. Dlatego, że byłem wcześniej mocno powiązany. Dlatego, że ja był wcześniej silno powiązany. Mocno powiązany różnymi tymi naukami demonicznymi. Silno powiązanymi tymi naukami demonicznymi. I właśnie to było moje nawrócenie. I to było moje nawrócenie. Około 25 lat temu. Bile 25 roków temu. I następny rok pojechałem tam na konferencję. I następnego roku ja pojechał tam na konferencję. I tak słucham konferencji, patrzę między braćmi starszymi siedzi ten człowiek, którego widziałem za oknem. I tak dywiwsia i na tej konferencji i baczę tam serek braci siedzi ta osoba, jaką jej baczył. Nie mogłem uwierzyć. Ja nie mógł powierzyć. Ale te oczy nienawistne patrzące na mnie. Ale te oczy nienawiści dywiły się na mnie. Nie było już tych zębów. Nie było już tych zubów. Normalnie tak między braćmi siedział starszymi. Normalnie siedzimy między starszymi bratami. Ja bałem się pójść i powiedzieć, może kogoś osądzę, może... Taki byłem wystraszony. Ja bojałem się pójść i skazaty, bo думав, że może kogoś osudzę i był перелякany. I tak schowałem to w sobie. I tak schowałem to w sobie. I minęło tak trochę czasu. I minęło trochę czasu. I Bóg powołał mnie, żebym służył Słowem Bożym. I Bóg mnie poklikał, żeby ja służył Słowem Bożym. I tak umacniał mnie. I tak mnie zmocniwał. I kiedyś przyjechałem na tę konferencję kilkanaście lat później. I kiedyś ja przyjechał znowu na tę konferencję kilkanaście roków później. I patrzę, a może pominęłem. Przyjeżdżając na następną konferencję, na następne konferencje po tym pierwszym roku już go nie widziałem. I pominął się, że jeden raz przyjechał na konferencję po roku i już nie patrzył tej osoby. A po kilkunastu latach, jak przyjechałem, patrzy się na mnie w czasie modlitwy. A po kilkanaście roków, dziwię się, że on dziwi się na mnie w czasie modlitwy. Poszedłem do braci, do pastorów. Ja poszedłem do braci, pastorów i skazał to. Oni płakali. I oni płakali. Bo oni nie wiedzieli, co jest z tym człowiekiem. Bo oni nie znali, co jest z tej ludyny. On bardzo źle żył. Więc dużo pogano żył. I a ci okazało, że to był syn starszego zboru. A to okazało się, że on był syn starszego zboru. Wiele modlili się o niego. Dużo silno modlili się za niego. Nie wiedzieli, jaka jest przyczyna. Nie znali, jaka to jest przyczyna. I takie przyszło takie objawienie. I takie przyszło objawienie. I było to, że on jest opętany przez diabła. I było też, że on powiązany demonami. I
przyszedł taki czas rok później, że Bóg powołał mnie do tego, żeby z Nim się modlić. I rok później Bóg mnie pokликав, żeby z Nim modlić się. I modliłem się z Nim, z pastorami. I modlił się z Nim i z pastorami. I opowiedziałem Mu to świadectwo sprzed kilkunastu lat. I сказав Mu to świadectwo z kilkunastu roków temu. On otworzył się. І він відкрився і оповідав, що є в його житті. І розказав, що було злого в нього в житті. Приходив на набожество по то, щоб нищити віру. Що ходив на собрання, щоб нищити віру. Приходив, щоб як слуга шатана. Що приходив на собрання як слуга сатани. А так удавав віруючого. А так робив себе віруючого. І ще інші гріхи, такі обжидливі гріхи, які там... І такі ще страшні, бридкі гріхи говорив. І розмовляючи з ним, шукав тієї причини. І розмовляючи з ним, шукав тієї причини. І була така причина, що кедись він поружнився з братьми. І була така причина, що колись він посварився з братами. І... Так затягся в своєму серці. І так затягся в своєму серці. Не пробачив їм. І не простив їм. Не міг пробачити. Не міг простити їм. І така злость наростала в ній. І та злість в ньому наростала. Аж став цілковито опентаний. Аж став зовсім окутаний дияволом, пов'язаний. Хочу прочитати зараз Слово Боже з Евангелії Матеуша. Хотів би прочитати ще з Євангелії від Матвія. 18 розділ. І від 21 до 35. Від 21 вірша, 18 розділ по 35 вірш. Петро приступив тоді та запитав його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі, що до семи, але аж до 70 разів по семи. Тим-то царство небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів, а що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, його дружину та діти і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динарів, і схопив його він душив та казав: «Віддай, що винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли, і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь твій борг, то бо просив ти мене. Чи ж тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові із серця свого їхніх прогріхів. Хвала Богу! Слава Богу! Бог пробачив нам наші гріхи. Бог простив нам наші гріхи. Вирвав нас з моці темності. Вирвав нас із сили темряви. Переніс до королевства сина свого умілованого. Переніс до царства сина свого небесного. І мусимо відпущати нашим братям, нашим сестрам. І ми повинні прощати нашим братам і сестрам. Відпустити з серця свого. Простити з серця свого. Якщо не відпустимо з серця, то піддаємося дияволу. Якщо ми не простимо з серця, то ми піддаємося дияволові. Якщо мислимо о кимсь, що хтось є нашим противником. Якщо ми думаємо, що хтось є нашим боржником, противником. Ми маємо якогось чоловіка за противника. Ми маємо когось за противника. Але якщо не маємо відпущене в нашому серці. І не маємо прощеного в нашому серці. То нашим противником є Бог Всемогутній. То нашим противником є Бог Всемогутній. Так і Отець мій Небесний учинив вам. Так само і Отець мій Небесний учинить із вами. Чи хочемо мати
за противника Бога Всемогущего. Чи хочемо мати за противника Бога Всемогутнього? Страшна то річ впасть в руки Бога живого. Страшна то річ впасти в руки живого Бога. Чи відпустилась, чи відпустила вже кожному з całego свого серця? Чи простив, чи простила з цілого свого серця кожному? Чи маєш ще в своєму серці щось проти когось? Чи ще маєш щось в серці своєму проти когось? Погодься з ним дійсно. Прости сьогодні, погодься з тим сьогодні. Покорися перед Богом. Упокорися перед Богом. Прось, щоб зламав твоє серце. Проси, щоб він зламав твоє серце. Бо він хоче тебе в королівстві світлості. Бо він хоче, щоб ти був в королівстві, в царстві світла. Але якщо не пробачиш. Але якщо ти не простиш. Не будеш в королівстві світлості. Не будеш в царстві світла. Будеш в королівстві темноти. Будеш в царстві темряви. Будеш в моці сатана. Будеш в силі диявольській. Я byłem w tej mocy wcześniej. Ja był w tej sili raniejszej. To jest straszne zło. To straszne zło. Ja dziękuję Bogu, że mnie z tego wyrwał. Ja dziękuję Bogu, że on mnie wyrwał. Chcę służyć Jemu z całego serca. Ja dziękuję Mu z całego swojego serca. Chcę się Jemu podobać. Ja chcę Jemu podobać się. Chcę kochać wszystkich. Ja chcę lubić wszystkich. Czy tak jest w Twoim sercu? Czy jest tak w Twoim sercu? Niech Bóg Cię błogosławi. Niechaj Bóg Tobie błogosławi. Amen. Amin. Чиняю и раны раздираю твои вновь, грехами я своими оскорбляю и проливаю вновь святую кровь. Прости, Господь, что часто согрешаю. За то, что веры мало и любви, и тяжесть за тобой идти мешает. Прости, Господь, прости меня, прости. Прости, Господь, за боль и за страдания, за крест, который должен был нести. Замуки, все насмешки, поругания, чтобы меня и мир весь смог спасти. Ты мой Господь, мой Бог и мой Спаситель. Тебя люблю всем сердцем и душой. Моя надежда, мой путеводитель. Хочу всегда идти я за тобой, за тобой, мой Бог. Прости, Господь, что вера угасает, за то, что я не тверд в земном пути. Моя душа в уныние впадает, за то, что нету сил вперед идти. Прости, Господь, за то, что огорчаю. Тебя я равнодушием своим. И часто просьбами лишь удручаю, и нет хвалы за милости твои. Прости, Господь, за боль и за страдания, за крест, который должен был нести, за муки, все насмешки, поругания, чтобы меня и мир весь смог спасти. Ты мой Господь, мой Бог и мой Спаситель. Тебя люблю всем сердцем и душой. Моя надежда,
надежда, мой путеводитель. Хочу всегда идти я за тобой, за тобой. Мой каждый жизненный шаг лишь для тебя, и в рай в твою прекрасную обитель, я знаю, приведешь меня, любя. Ты боль мою снимаешь и прощение даришь моей измученной душе, и обещаешь мир и утешение в лазури неба там на вышине. Прости, Господь, за боли, за страдания, за крест, который должен был нести, за муки, все насмешки, поругания, чтобы меня и мир весь смог спасти. Ты мой Господь, мой Бог и мой Спаситель. Тебя люблю всем сердцем и душой. Моя надежда, путеводитель, хочу всегда идти я за тобой, за тобой, мой Бог. Прости, Господь, прости, Господь, за боль и за страдания, за крест, который должен был нести, за муки, все насмешки, поругания, чтобы меня и мир не смог спасти. Ты мой Господь, мой Бог и мой Спаситель. Тебя люблю всем сердцем и душой. Надежда, мой путеводитель, хочу всегда идти я за тобой, за тобой, мой Бог. Слава Богу. Слава Богу, браті і сестри. Перш ніж говорити, буду читати Слово Боже, яке записано 8 глава Луки, 22 вершання, ще такі слова. Один день он вийшов з учениками своїми в лодку і сказав їм переправитися на ту сторону озера. І відправились. Во время плавання їх он заснув. На озері піднявся бурний вітер і заливало їх волнами, і вони були в опасності. І подойдя, розбудили його і сказали: «Наставник, наставник, погибаем!» Но он встал, запретил ветру и волнению воды, и перестали, и сделалась тишина. Тогда он сказал им: «Где вера ваша?» Они же в страхе и удивлении говорили друг другу: «Кто же это, что и ветрам повелевает, и воде повинуются ему?» Братья и сестры, с милости Божьей мы сегодня маємо ось це зібрання. І цей день для кожного із нас сотворив Господь. Багато хто дивився і казали: холод, може погода, умови не ті,
які повинні мали бути, але Бог все устроїв так, послав сонце, погоду, що ми сьогодні можемо не накриті бути і можемо так, як по-літньому бути в діті. І Бог благословив наші дороги, і ми прийшли на це місце перед лице Господнє, разом схилитися, разом перед Ним послухати Його Слово святої науки, яке Він виливає і говорить до нашого серця. Друзі, серце, дивлячись за ходом нашого зібрання, за це, що говорить Дух Святий, за ці проповідя, за ці пісні, я хочу разом з вами сказати слава Богу. Алілуя, Він достоїн слави. Друзі, серце, за ці великі милості, за це все, що Він подарував для кожного із нас. Повертаючись до місця Слова Божого, яке я перечитав, воно говорить така та історія про Ісуса Христа з учнями своїми, які відправилися разом, вони плавали по озері. І від сильної перетоми, можна так сказати, Ісус Христос заснув. Але піднявся вітер і почало заливати їх волнами. І вони, Слово Боже, яке я читав, каже, вони розбудили його і говорять до нього, ми гинемо. В цей момент, коли він був піднявся, він заборонив вітру і волоняні води. І вони задали питання, хто же він такий, що це все природа, можна сказати, повинується йому. Але я хочу сьогодні сказати, браті і сестри, що йому не тільки природа, йому повинується все, бо він сотворив. Слава йому! І це, браті і сестри, що сьогодні ми маємо це є собрання. І це, що сьогодні ми прийшли на це місце. І те, що Бог, який визволив тебе, спас, помилував, оправдав і дав для тебе і для мене життя. І взяв тебе за руку і хоче вести і довести до бажаної цілі свою країну, де обітає правда. І наше життя, браті і сестри, воно не завжди, воно устлене цвітами. Не завжди це сонце, яке сьогодні кажеться, воно безхмарне. Воно світить, немає хмари, яке би заслоняло. Но в нашому житті завжди все трапляється. Буває це, що закривається сонце хмари. Буває в нашому житті, що приходять негаразди. Буває в нашому житті, що приходять випробування. І буває те, що ми порою розводимо нашими руками і кажемо, що буде далі. Але, браття, серце, кидаємося в рідні сторони і не мов би не бачачи виходи з тієї чи іншої обставини. Але, браття, серце, коли ми свої очі піднімаємо до неба, як свій час учні розбудили Ісуса Христа. Я хочу сказати, браття, серце, що наш Бог не спить. Хвала йому в небо. Бо Слово Боже каже, не спить і не дрімніть, хранящий Ізраїля. Він завжди бодрствує, браття і сестри. І це є, що порою ми думаємо, що Бог не чує наших молитв. Порою ми дивимося і кажемо, Господи, чому це сталося в нашому житті. Але Бог допускає, і Бог протягає свою руку милості. І Він ложить свій бальзам целебний. Він врачує, Він перев'язує. І знову ж цей момент, коли ти якраз звертаєшся до Нього. Любі друзі, ми не раз зверталися, і можна багато говорити, що багато людей, які стоять на цьому місці, вони бачили милість від вічного Бога, вони бачили руку, але, браття і сестри, не можна, як сказати, як в Ізраїлі. В той час Ізраїль, він бачив чудеса, він бачив знамена, він бачив це, що Бог їх перевів через море, але знову ропот, знову розпад, знову, браття і сестри, відступали від Бога, і ми говоримо, ну це Ізраїль. Але я хочу сказати, браття і сестри, це є, що ми знову ж таки в такому самоположенні, якщо подивитися на своє життя, тоді, коли Господь протягнув руку, тоді, коли Господь дав оздоровлення, тоді, коли Господь благословив, ми радіємо Господі, але не мов би знову туча найшла над домом нашим, і ми знову опускаємо голову свою і руки донизу. Але я хочу сказати сьогодні для тебе, любий друже, що милість Божа обновилася над тобою і над всіма нами, і ми прийшли на це місце, і Бог сьогодні через Слово Своє хоче укріпити віру твою, де він звернувся і сказав, а де ж віра ваша? Раміне Фараудес, сьогодні до тебе, любий друже, звертається Господь. А ви оце, де віра твоя? А ви оце, який Бог силив серце твоє? Майте віру Божу, бо Господь є на цьому місці. Амінь. Алілуя, він є присутній. А ви оце, він хоче укріпити руки твої. А ви оце, він хоче, щоб твої очі знову піднялися до неба. І бо рука його сьогодні є опущена на цей місці. Парвана Фараудес, настане тишина. Настане перестане вовнєння, або оце настане радість серці твоєму, ти з них дух знову живе, і ти скажеш, жив Господь Бог, який свій час спас мене, перед ним я знову прикону коліна свої, перед ним я знову прикону голову свою, перед ним сьогодні я відкрию уста свої і прославлю живого Бога. Алілуя, повіння його, я прийшов на це місце, і він мені зібралися перед чоловіка, а перед живого Бога,
і візить оком своїм на серце твоє, і бачить внутрішню твою, або оце не хочеться все удалити, або оце ж ти мені сьогодні радіти, Господи. Алілуя, алілуя, а оце може радість тебе втратена, може ворог обікрав, може ворог насміявся, рани не породив, і на цьому місці Син Божий, або оце спрацяну твою рукою до тебе, або оце він хоче потішити тебе. Рамана Парамен, він хоче порадувати тебе. Рамана Парамен, він хоче возвести тебе на висоту свою. Або що він хоче знову ж таки виобразити тебе. Або що він знову ж таки хоче протягнути руку свою до тебе. Або що й долоню свою положити на голову свою. Він хоче пригорнути тебе до себе. Як свій час мама тебе кохала, як свій час вона вкладала, як свій час вона тебе любила і пригортала до тебе. На цьому місці Син Божий. Алілуя, він хоче це зробити. Над тобою. Сон перебеде глойсур міне год фарамен. От наслідє моє. Кін теремене глойсур міне год фарамен. Скільки раз я звертався до тебе. Ун теремене глойсур фарамен. Скільки раз я наставляв і вчив тебе. Рубі де глойсур флормен. Скільки раз моя рука була протягнута до тебе. Армене генцур міне глойсур. Скільки раз я врачував, говорить Господь. Арбі де глойсур флормен. Ми сьогодні, а воче, знову ж я привів тебе на це місце. Роміне шан. І моя рука, а воче, я протягнута до тебе. Кір беде лав. Знову, а воче, я звертаюся. Сентур міне глойсур. Знову я до тебе говорю. Арбі де глойсур. Знову я хочу, а воче, порадувати серце твоє. Соль кремен де лав. Знову, а воче, я хочу показати тобі, що я Бог живий. Арміне генцур. Я бачу багато на цьому місці, які в розпачі стоять. Горбі то на мене глойсур. Господи, доколі ти так буде. Фонтур мене глойсур. Коли буде протягнута твоя рука і прийде мені з дідому, моє Бог. Сальбі де генцур. Я говорю до тебе сьогодні. Твоя рука є протягнута. Гармін глойсур. Але я хочу, щоб ти всім серцем підійшов до мене. Горбі де генцур. Я зроблю велику переміну в домі твоєму. Тишина в домі твоєму. Гарбі де глайде. І ти побачиш славу мою. Гарбі на чем. І ти побачиш чудеса мої. Соль берегенту. Я, Господь, я близький до тебе. Гарбі де лайде. І я чую молитву народа свою. Крамі не гуталавде. Так відповідає сьогодні Господь. Гармі не глайде. Сьогодні милість моя є. Амінь. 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 Алілуя. Благословений Господь. Алілуя. Благословений Господь. Алілуя. Благословене ім'я Господа Бога. Алілуя. Благословенна. А ваше ім'я Бога. Господь, я еще раз привел тебе на место сие, дабы ты народ мой сделал установку, дабы еще пересмотрел пути свои и жизнь свою сопоставил на основании священного писания. Готов ли ты к встретине моему, Авоче? Говорит ли душа твоя меня, Авоче, от присутствия святого? А ныне я, Господь, хлеб свой преподаю на месте сем, аминь. И рамену гиту фламена глаутес, аминь. Молитвы, Авоче, подвязания. Народу моего они всегда предо мною. И те, которые стояли возле жертвенника и говорили, пощади, Господи, аминь. По этим молитвам взошло солнце, правды. Лучи подаются на исцеление, Авоче. Но веришь ли ты, рамену гутыламен, аминь? А как для многих, аминь, Авоче, раны мои, они стали бессильными, потому что обратились к колдунам и к чародеям и навлекают сирмины офрам на потомство свое проклятие. И не услышаны рамену гутыламена джейтес. И стонут, аминь, Авоче. А я, Господь, говорю, сегодня есть прекрасный путь исповедания. О, сделай отвлечение, аминь, Авоче. И рука моя воет дело. И я, Господь, коснусь сердца твое, аминь, Авоче. И подам свою милость. Ремену с ремену гету лам, парамену гету пламен, аминь. Ибо я, Господь, предусмотрел время для того, Авоче, дабы совершать действие свое, аминь. И как важно, дабы сердце было открыто и закладывал, Авоче, кладовы отборным зерном. Ибо ныне Дух Святой, Он касается многих сердец, аминь, Авоче.
Взрыхлю почву сердца, ложаете ровные борозды, дабы пришло время, и ты заплодоносил меня в очи, и душа твоя возрадовалась, получил просимое. И ныне Господь говорит, лечебница моя на месте сём, и подается свежий елей. Аминь, Итак, чаша моя поставлена для того, чтобы собрать молитвы и слезы твои народные. Кормене кето файде леке. Я пришел на сие место и подаю свои корма и питье свое до души твоей. Ло фрегентур албадавщика. Ибо многие есть утомленные и изнемогшие. А моя рука сегодня простерта для того, чтобы поддержать тебя и укрепить тебя. Раны, нанесенные в сердце твоем, кто излечит их? У меня есть бальзам для тебя, народ мой, ибо вы дети мои, которых я избрал на этот путь. И вот я прохожу на этом месте от каждого сердца к сердцу. Я вижу твои болезни, народ мой, вижу страдания твои. И я вижу твои стоны, когда ты в тишине, в ночной страже поднимаешь ко мне. И я вижу эти слезы, когда никто не видит их. Я их поднимаю, ангела посылаю, чтобы он положил их у чашу. Придет время, когда придет исполнение по твоей молитве. Когда я скажу, довольно ходить, братья. И ты увидишь, как дети твои будут идти в собрание. Но еще соверши молитвы и посты для того, чтобы я соделал великое. Я Бог, который вдали и вблизи. Я вижу твое притеснение, я вижу твои слезы. Я вижу, как ты томишься и ищешь себе покоя и смирения. Есть души, которых враг поработил. Они томятся в сердце своем и ищут способы найти себе спокой. И враг их дает им место для того, чтобы они сделали это. Они им дают, чтобы убийство сделали. Чтобы произвели на этой жизни смерть себе. И советуют ложь такую, чтобы прекратить жизнь. Я живой, Господь. И я дам тебе жизнь. Только остановись и не слушайся врага. Я сегодня дам тебе спасение и мир в твое сердце. Многие потеряли мир в сердце своем. И нет мира в сердце. Нет мира в семье. Я твой мир, говорю Господь. Ибо я на том месте. Я принес на это место бальзам мой. Я положу к сердцу твоему. Я излечу раны твои. Телесные раны. Сердечные раны. Нанесли тебе раны эти. Так называем братские уста. Но я Господь. Видишь и знаешь, и потому не дам тебе упасть. Я подниму тебе рукой владную своею. Я дам тебе поднять голову твою к небу. И будет радость в сердце твоем. И придет мир в сердце твоем. И ты воздыхуешь и прославишь имя мое. А ныне смирись пред лицом моим. Я зову тех, которые сегодня пришли на это место. У вас нет спокоя, нет спасения. И вы думаете, как поступить в этом положении? Моя рука простерта для того, чтобы спасать сегодня. И если ты послушаешься голоса моего, то я Бог, который просто руку милости и спасу тебя. Ибо я зову тебя сегодня на этом месте. Приди ко мне, утомленный и изнемогший, который не имеешь покоя в сердце твоем. Я зову тебя к себе, говорит Господь. Соверши эту молитву себе покаяния. Я дам тебе покой и мир в душе твоей. Стенание, вопли. Я слышу их. И будет моя милость для таковых. Так говорит Господь. Аминь. Благословенный Господь. Благословене ім'я Твоє Боже. Або, Отче, Господи, Ти бачиш ці душі, Ти бачиш кожного поодинності, Боже. Або, Отче, хай буде плакана та Твоя рука, хай буде звершена справа Твоя, Ісус. Благослови надалі кінцове зібрання, благослови моїх братів, Боже, благослови кожного поодинності, смерті, благослови. А сьогодні буде звершена робота Твоя на цьому році.
тобі небо, Сину Божий, Дух Святий. Амінь. Давайте все вместе скажем слава нашему Господу, который здесь, на этом месте, который ждал нас здесь и который хочет каждого из нас благословить. Дорогие, как уже было сказано, я приехал из Франции, я бывший рок-музыкант. Вы знаете, я играл эту музыку, я писал эту музыку. Я был полностью ей поглощен. А когда Господь нашел меня, то я отрекался от этой музыки. Я отрекался и был исполнен такого страха. После покаяния ко мне подходили люди и говорили: «Ты же много писал, возьми, напиши что-нибудь. Теперь напиши о Господе». Но я был исполнен страха. И я внутренне говорил: «Господи, Ты, только Ты можешь соделать так, чтобы Твоя музыка, она зазвучала». Прошло, наверное, больше 2 лет, около 3 лет, и я спал ночью. И, вы знаете, внутри начало все петь. Я пробудился, начал писать. Мне не было покоя. На всяком месте, где находился, я пел. Внутри пела, внутри ликовала. Тогда я понял эти слова, что значит написано. И вся внутренность моя святит имя Господа. Дорогие, более того, когда я играл в группе, я не пел. А когда начинал, мне сказали: «Отдохни, у нас есть кто поет». Но оно запело внутри. Оно запело внутри. Аллилуйя. И я радуюсь тому, кто может вложить это в наши сердца, который дает новое сердце, новую песнь. Аллилуйя. Я спою. Эта песня называется «Только в любви спасение». Дом без тебя, печь без огня, мир без тебя, пустыня. Только с тобой счастье рекой, только в тебе святыня. Только с тобой счастье рекой, только в тебе святыня. Ради добра труд и борьба, коль без тебя пустое. Только лишь ты, суть доброты, движется мир тобою. Только лишь ты, суть доброты, движется мир тобою. В царстве людей, в дебрях идей, только лишь ты живая. Имя твое каждый поет, силы его не зная. Имя твое каждый поет, силы его не зная. Слышите зов, это любовь чистых сердец прозрение. Люди земли, братья мои, только в любви спасение. Люди земли, братья мои, только в любви спасение. Знают лишь те, кто во Христе, помня слова завета. Только с тобой счастье рекой, Бог говорит про это. Только с тобой счастье рекой, Бог говорит про это. Слышите зов, это любовь чистых сердец прозрение. Люди земли, братья мои, только в любви спасение. Люди земли, братья мои, только в любви спасение. Дом без тебя, печь без огня, мир без тебя, пустыня. Только с тобой счастье рекой, только в тебе святыня. Только с тобой счастье рекой,
Слава Господу. Скажем слава Богу. Слава Богу. Книга пророка Єремії, 18 розділ, з першого вірша. Слово, которое было к Иеремии от Господа. «Встань и сойди в дом горшечника, и там я возвещу тебе слова мои. И сошел я в дом горшечника, и вот он работал свою работу на кружале. И сосуд, который горшечник делал из глины, развалился в руке его. И он снова сделал из него другой сосуд, какой горшечнику вздумалось сделать. И было слово Господне ко мне: не могу ли я поступить с вами, дом Израилев, подобно горшечнику сему, говорит Господь. Вот что глина в руке горшечника, то вы в моей руке дом Израилев». Слава Богу! Ми зібралися сьогодні перед лице нашого Господа, який є достойний хвали, достойний слави. Йому належить подяка. І тому сьогодні наше серце радіє і славить Господа за те, що Він є добрий до кожного із нас. Слава Йому! Слово Боже каже, що одного разу Бог звернувся до пророка свого Єремії і каже: «Зайди в дом горшечника, і там я тобі дещо буду показувати». І коли він зайшов, Єремія побачив того горшечника, який працював на кружалі, робив свою роботу, він бачив, як він виліплював посудину. І щось сталося з тою посудиною, і горшечник взяв і розламав її, назад зліпив, і з тої глини почав виліплювати нову посудину. І Бог звертається до Єремії і каже: ти бачиш, що робить цей горшечник? Так само я можу поступити з вами, дом Ізраїлів. Ви знаєте, дивлячись Слово Боже і розуміючи, хто ми є, ми пам'ятаємо і знаємо, що ми є глина, із якої Бог ліпить посудину для своєї слави. Не для того, щоб ми були в цьому світі, щоб потопали в гріхах, щоб відкривали свої серця для ворога, а для того, щоб Дух Божий перебував в нашому серці. Слава Йому! Пригадується Слово Боже, ми читаємо місце Слова Божого, коли був момент, коли перед Богом предстали сини Божі, прийшов сатана. І Бог каже до сатани: чи ти звернув увагу на раба мого Іова, який непорочний, удаляється від зла? І сатана каже: звісно, ти його градив, ти його благословив, ти все устроїв, а забери це все, чи він буде славити тебе. І знаєте, написано, що почали, був Іов, сидів в своєму домі, і почали один за одним приходити вісники. Я так собі роздумав, над цим місцем розмішляв, приходить один, і говорить: савіяні напали, осли, верблюди там паслися, забрали, немає нічого. Стали, овечки забрали, немає, огонь з неба впав, попалив, немає нічого, верблюдів не стало. І четвертий вісник заходить і каже: сини твої, дочки твої були у домі там, і зійшов вітер, завалився той дім, впав, і не стало нікого. І я так собі думав, на нашому місці Іов повинен був кричати: Господи, де ти? Чому так сталося? Що прийшло в моє життя? Чому таке іспитання? А звідки це все взялося? Але Іов встав, роздер свою одежу, впав на лице своє і каже: хай буде ім'я Господнє благословенне. Ви знаєте, я так собі думав, як то можна було витерпіти це все? Як то було можна було перенести ось таке випробування? Але то була посудина Господня. Бог не тоді іспитував, коли вже сатана прийшов. Я так розумію, для себе до цього він був випробуваний Богом. Він до цього був виліплений із Божої глини, так як Бог хотів. Бог його не раз проводив, не раз говорив до його серця, не один раз звертався до нього. І прийшов момент, коли прийшло іспитання величезне, Іов стояв і каже: хай буде ім'я Господнє благословенне, слава Йому. Ви знаєте, пригадується момент в Слові Божому, коли Ізраїль, здавалося б, стояв дуже крепко. Ми бачимо, були священник Ілій, первосвященники, сини його. Бачимо, були лівіти, армія велика була. І прийшли филистимляни воювати. Але коли вони стали воювати проти Ізраїля, то переможені були ізраїльтяни. Вони прийшли назад в стан, впали на лиця свої і стали кричати: що нам робити?
І було сказано, принесіть ковчег. І вони приносять ковчег. І так понімають, що ковчег їх має спасти. І вони мають іти з ковчегом воювати проти філістимлян. Але коли відбулася битва, ми знаємо, що побігли ізраїльтяни, їх велика кількість пала. І два сина, Ілія, Офні і Фінес, пали мертвими. І приходить вісник до Ілія, а він старий, 98 років, сидить на сідалищі і питає у цього вісника, що сталося. А він каже, сини твої повмирали, велике пораження в Ізраїлі, і ковчег Божий взяв. І коли він почув, що взятий Божий ковчег, він падає навзніч, ламає хребет і помирає. Жінка Фінесова, ну, коли починає, почула ці слова, починає родити і при родах помирає, і називає дитя своє Іхавод, що значить, відійшла слава від Ізраїля. Ви знаєте, Бог поглянув на ось цей ізраїльський народ, і він побачив, що цей народ непригодний для нього. Він побачив те, що строїлося, що складалося, що будувалося. Воно було не для слави Божої. І Бог глянув на цю глину і вирішив зім'яти її. Вирішив виліпити новий народ з нової глини і з тої самої глини, яку він полюбив, за яку він життя своє віддав. Бог вирішив виліпити із цієї глини новий народ. І ми читаємо, народ став в страсі, думає, а де ж ковчег, що буде з ковчегом? А Бог послав свого ковчега, щоб він там поклонився йому Дагон, і щоб взяли це золото, і прийшов ковчег назад. Слава Господу! Ви знаєте, Бог дивиться на свій народ, і це є глина в його руці. Але приходять моменти, коли Бог дивиться і знає, як по-новому зробити, як перемінити серце, як поміняти життя, як зробити нову посудину, яка була б угодна для його слави. Ми читаємо в Слові Божому одного разу Навуходоносор, який вийшов і каже, ето ліні, величественний Вавилон, який я збудував в силу мого царства і в славу моєго величия. І ще слова в устах його були, і сказано було слово, забирається царство від нього. То була глина всього-навсього в руці Господній. Але коли Бог глянув на цю глину, він каже, все, відійде від нього царство. І він, як віл, орошався русою, заріс, як лев, ногті виросли, як тої пташки. І він почав ось там їсти ту траву 3,5 роки. Але після цього вернувся до нього його розум. І він став славити Господа. І зрозумів, що Бог поставляє і Бог знімає. Що він як глина в руці Господній. І коли приходить це сознання до людини, тоді вона розуміє, для чого призвав її Господь. І що він робить в її житті. Ви знаєте, так часто буває. Ми йдемо по цій життєвій дорозі. І ми дивимося на своє життя. Обходимо, зважуємо. Ну, думаємо, як то строїмо плани свої. Але одного разу приходить в наше життя, як ми думаємо, біда, якесь іспитання, випробування, і ми кажемо, Господи, а чому так сталося? А тому, що Бог вирішив ось цю глину, з твоєї глини виліпити нову посудину, яка би прославила Господа, в якій би була слава Господня, в яку він міг би вливати свою оливу, свій бальзам, благословіння, або Отче. І він сьогодні дивиться на твоє життя. Можливо, ти переглядаєш свої сторінки і кажеш, Господи, так багато незрозуміло в житті моєму. Я хотів так, я думав так, я плани складав, що буде так. Але прийшов момент, зовсім не так стається. Але пам'ятай, що ти є глина в руці Ісуса. Він є той, який знає, як зробити твою долю, як щасливим тебе зробити. Можливо, на цій землі скорбі, іспитання, переживання. Але пам'ятай, кінець твій вічність, або Отче, кінець твій благословення, кінець твій вічне життя. Але поки ти в руках Ісуса, довірся йому, або Отче. Скажи, Господь, я сьогодні звідний, щоб ти робив свою працю в моєму серці, або Отче, щоб Дух Святий, він торкнувся мене, щоб прийшла твоя благодать, яка зробить переміну. Раміна Глауда, шалілуя, тому що Дух Божий, він робить свою працю, або Отче, він дивиться на твоє серце і укріпляє душу твою, алілуя. І зараз ми будемо звершувати молитву, готувати своє серце. Господи, так багато незрозуміло в моєму житті, але я твоя сила, алілуя, мій, яка поміняє мене, зробить кращим, лучшим, і я піду славлячи ім'я твоє, встаєм до молитви, молимося. Амінь. І так, народ мой, нині внімай гласу моєму на це місце. Тільки тарамена гіта лаудеш.
если я распростер свое милосердие, как покрывало над народом своим, устар мине гланцур мине гопфарамен, и если миром своим и любовью своей обогреваю сердце твое, раби де шантур мине глосур мине гетуш, то я еще даю тебе время для того, чтобы ты мог сблизиться со мною, унтар мине гланцур мине гопфарайдеш, ибо многие на этом месте помышляют, было до этого на этом месте и будет так далее, остур мине гланцур мине глосфарауш, но сегодня я говорю тебе, сделай великую остановку в жизни твоей, раби де шантур мине гланцур мине гетуш, смотри хождение твое и жизнь твою. Руби де гланцур мине гитфарамен. Ибо о многих я сегодня смотрю с сожалением. Руби де гланцур мине гитфараудеш. Как многие сегодня повязаны духом религии. Руби де гланцур мине гитфарайдеш. Как многие сегодня погрязли в демонических вещах. Гентур мине гланцур мине гетуш. И заигрывают с оккультными играми. Кинтере мине гитфараудеш. И поэтому я говорю тебе, народ мой, сделай остановку. Руби де гланцур мине гитфарайдеш. А если нет, то я произведу великую перемену в жизни твоей. Конту лиги суфромене гит фарайдеш. Так что не только плоть, но душа будет вопиять к небу. Астуримин гланцур мине гит фараудеш. И кто тогда поможет тебе? Унтеремене гит фараудеш. Где найдешь избавление тогда? Рабиде гланцур мине гетуш. А сегодня голос милости моей к тебе. Легу, легу софромене глаудеш. Обратись, обратись ко мне лицем своим. Арбиде гланцур мине гиталайдеш. Ищи лица моего и правды моей. Армина гансур мине глаудеш. Как многих поработило сребролюбие. Унтар мине гетелаудеш. Користолюбие и обман в сердце многих я вижу. Промен тупла мине гитфарайдеш. Говорят одного, делают другое. Армина гетелагеш суфрауш. Ибо будет остановка, говорит Господь. Промен гитфарайдеш. Итак, обрети страх, Господи. Армин глаудеш. И на этом месте ищи лица моего. Аминь. Кожне серце, або Отче, яке приходить смирінні перед лице Твоє, Ти благословляєш, слава Тобі, алілуя, укріпи нас, Господи, щоб в іспитаннях стояли твердо, алілуя, амінь, уповає совершенно на подаваємо мою благодать, Армане Глаудеш, алілуя, амінь, даби укріпилась кожна душа і прославила ім'я Твоє, амінь, благослови надалі служіння Тобі, хвала, подяка повіки, амінь. Хочу я тебе провадить до прекрасної мети, в час нелегкої години буду я з тобою йти. В час нелегкої години буду я з тобою йти. А як станеш спотикати і не зможеш далі йти, я тебе, моя дитино, на руках буду нести. Я тебе, моя дитино, на руках буду нести. Бо любов моя велика, кінця, не відкинь її, мій сину, кров'ю вилилась вона. Я люблю тебе, дитино, над усе, що в мене є, хочу поруч біля себе
завжди бачити тебе. Хочу поруч біля себе завжди бачити тебе. Не шукай у цьому світі ти скарбниці золоті, бо найбільший скарб у небі жити з Богом усі дні. Бо найбільший скарб у небі жити з Богом усі дні. Йди до мене, не вагайся, руку дай мені свою. Я прощу усі провини, знай же ти любов мою. Я прощу усі провини, знай же ти любов мою. Бо любов моя велика, і немає її кінця. Не відкинь її, мій сину, кров'ю вилилась вона. Я люблю тебе, дитино, над усе, що в мене є. Хочу поруч біля себе завжди бачити тебе. Хочу поруч біля себе завжди бачити тебе. Слава нашому Господу, що Он любить всіх людей, і рок-музикантів теж. Я радуюсь о моем Господе и хочу сегодня говорить о том чуде, которое сделал Он в моем доме, в моем сердце. И что Он дал мне такую большую семью. Он мне дал будущность. Он мне дал жизнь. Он мне дал мир и радость. Аллилуйя! Дорогие, я родился в семье учителей в 1958 году в городе Алма-Ата. С детства мой отец, он был музыкант, водил меня в музыкальную школу, и он мне говорил: сынок, ты будешь музыкантом. И так я с этим и рос. Он меня проверял, контролировал. Но один день, это мне было 13 лет, я познакомился с людьми, которые увлекались рок-н-роллом, и так я через них увлекся. Это было новое, музыка была бунтарская. Вот, она отличалась от всего, мы, мальчишки, сразу увлеклись ей, мы прятались, где могли, играли, мой отец был против, общественность была против, но это было сильнее всего этого, мы играли эту музыку. Мы играли эту музыку, и так я рос. Пришло время, как я закончил музыкальную школу, училище, и потом пришло время идти в консерваторию, вот, но я для себя уже сделал выбор. Я не пойду в консерваторию, я не буду пианистом, я буду играть на гитаре. И в то время у меня уже была группа, и я поехал в Ленинград искать новых людей, новые возможности. И я там нашел снова группа, отслужил снова группа, я работал, шли годы. Между этими гастролями и концертами я женился, у меня родилось двое детей. И я приезжал с гастролей домой, моя жена говорит: ты видишь, ну что-то новое, я смотрю так. Она говорит: ну мебель же я поменяла, шторы поменяла. Вот так я жил. Жил только с своей целью, такой был эгоизм. А семья страдала. Мы так шли по лестнице, шли, и нам захотелось за границу, сильно захотелось. Мы собрали сильный состав, 4 музыканта, среди них был мой родной брат. И мы получили контракт во Франции и уехали туда на работу. Дорогие, сразу имели успех, записали одно СД, второе СД, собралась группа, которая нами занималась. Вот. Мы поднимались по лестнице, и контракты затянулись, и нам сказали: пора, чтобы ваши семьи, они были с вами, потому что долгое время мы были в разлуке. Ну, начали искать жилье, и как-то все нашли, а я нет. И на одной вечеринке ко мне подошли поклонники и говорят: вы нашли? Я говорю: нет. Может быть, у наших родителей есть дом, может быть, вы посмотрели, он старенький, бабушка там жила, но сейчас не живет.
может быть, они бы вам продали этот дом. Я говорю, продали, у меня ни денег нет, ничего. Я говорю, нет. Но получилось так, что я был у них в гостях, приехали их родители, и опять зашел этот вопрос жилья, и они сказали, мы, если хотите, продадим вам дом. Я сказал, нет денег опять. Они говорят, ничего, вы работаете, будете потихоньку давать. Я говорю, ну дом стоит дорого, ничего, мы продадим дешево. И так мы пошли в нотариальную контору, и я купил дом. Пришел в этот дом, сижу, идет дождь, дом уже долгое время был неухожен, крыша прохудилась, капает так. Я сижу, думаю, что я сделал? Дом требует ремонта. Я музыкант. Я ни гвоздя, ни молотка не держал. У меня жена все это в доме делала. Думаю, что делать? Стучат в дверь, стоят люди и говорят, мы слышим, вы купили дом, мы беженцы политические, мы хотим вам помочь, хотите? Один говорит, я могу плотничать, другую плитку. И так в моем доме начались работы. Один человек пришел и говорит, я за символическую сумму могу вам крышу поменять. Начались работы, дом был отремонтирован, приехала моя семья. Все вокруг удивлялись, подходили французы, говорили, у нас отец сыну такие подарки не делает. Я купил дом за 13 тысяч евро. То есть в городе это, ну, маленькая сумма. Один подошел и говорит, у моего отца три дома. Я просил один дом, чтобы он мне сдал, но дешевле, чем он сдает. Он сказал нет. Но вот так было. Такие, какое-то чудо в моей жизни происходило. Шло время, снова стук в дверь, стоят два человека. Один армянской национальности, другой с Украины, с Кривого Рога. И вот этот, который армянской национальности, он так на ломаном языке еле-еле говорит по-русски. Мы слышали, вы купили дом. Мы верующие люди. Вы разрешили бы на один раз в неделю нам собраться на собрание? Я говорю, а когда хотите? Они говорят, в воскресенье утром, если можно. А я про себя думаю. Хорошее время, я как раз после концерта сплю, пусть собираются. Вы знаете, когда я свидетельствовал здесь на Украине, подошел ко мне один человек и говорит, я не понимаю, как так? К тебе стучат в дом, незнакомые люди, говорят, можно у вас собрание сделать? А ты говоришь, пожалуйста, делайте. Я и сам удивляюсь. Но вот так тогда было. Я пустил их в дом, и когда они начали собираться, я сплю, покоя нет, кручусь, думаю, люди в доме говорят что-то, обсуждают, вот, надо хоть познакомиться, в эмиграции все-таки, предложить чаю, вот. И, вы знаете, так я оказался на собрании. Чуден Господь. Аллилуйя! Когда говорят, что Иисус в двери стучит, дорогие, у меня так в жизни было, Иисус пришел в мой дом. И так я оказался на собрании, сразу спорил с ними, доказывал что-то, ну знаете, так суета, как он говорил брат до меня, что все эти учения человеческие, разум таки затмевают человека. И я с ним начал спорить, он такой кроткий брат, по-русски не говорит ничего, и так просто молится про себя. Так он говорил, я постился и молился, не отвечал. Я говорю, дай мне Евангелие, я буду читать, а сам думаю, ну докажу ему, что он, ну не прав, не то говорит. Думаю, человек не книжный, еле говорит там по-русски, вот, и начал читать. Читаю, читаю, говорю, вот это подойдет, а сам читаю. А он только приходит и говорит, сколько прочитал? Я говорю, 3 главы. Он говорит, читай 4. Приходит, я говорю, ну хорошо, прочитаю 4, он приходит, сколько? Я говорю, 4, читай 5. И так, я с ним начинаю что-то ему доказывать всегда, а сам потихоньку. Вы знаете, уже начинаю меняться, задумываться, задавать какие-то вопросы. В чем смысл жизни? А есть ли спасение? Вы знаете, в один день я прозрел. Я прозрел. Я исполнился такого страха. Господи, оказывается, вот что есть жизнь. Оказывается, для этого жизнь. То я жил, вы знаете, так надменной жизнью. Думал, вот я по-настоящему живу, так с избытком, все. А когда я встретился с Христом, я понял, что все то, что я делал, пустое. И жизнь не в этом человека. И когда я читал Слово Божие, вы знаете, я часами радовался и плакал. Я наслаждался. Я был поражен образом Господа нашего Иисуса Христа. Сказал, вот это жизнь. Вот это жизнь. Я хочу жить такой жизнью. Но вокруг были обстоятельства, была работа. Мы приехали в эмиграции и... Сердце другое, сердце хочет другой жизни, а все вокруг. Мой брат, который работает со мной, я начал говорить, обращаться к своим сослуживцам. Говорю, вы знаете, все, что мы делаем, это не то, есть Бог. Они говорят, да-да-да, есть Бог. Я говорю, а какие тексты мы поем? А какая музыка? Давай тексты поменяем. И так далее. Но я понял, что не может быть компромисса. Дорогие, это слишком дорого. Человек живет один раз. И я это осознал. Я живу один раз.
И я хочу прожить полноценной жизнью. Я плакал пред Господом. Вы знаете, нас на одном из собраний Господь так напомнил, как брат открыл. Я просто славил Господа, Бог дал мне покаяние. Я просил Господа простить меня за все, что я делал, за эту музыку, которую я играл. И у меня в моих, знаете, по моей памяти сразу все как открылось и прошло так. Мы играли на концертах, страшные вещи происходили там. На одном концерте, я помню, было такое, большой был зал, стояли столы. Люди пришли, все нормально, под воздействием музыки. Они скакивали на столы, снимали штаны. Один, второй, третий. Вот такие действия. И когда сегодня мне говорят, что может быть христианский рок, я говорю, отрекайтесь от этого. Отрекайтесь от этого, молодежь. Не верьте. Это есть ловушка сатаны, это обман. Я говорил это своим, и брату своему говорил, всем. Ну, знаете, они хорошие были, они хорошие люди. Вот, ну просто им было закрыто, а мне Бог открыл. И я не знал почему, просто открыл мне Бог. Я радуюсь, что это Он сделал. Ближе, сразу такой, ну, быстро, так быстро Господь, как начал менять меня, начал менять мой дом. Моя жена покаялась, двое детишек моих покаялось. Я радовался, потому что мне подходили и говорили верующие люди. Ты знаешь, это великая радость, потому что есть такое, что уверует муж, а жена нет, или наоборот. Вот, а Бог тебя обильно благословил. Я радовался, Господи. Пришло время меняться. Пришло время менять работу. И я задавал много вопросов. Я думал, как я поступлю, как я сделаю. Потому что я начал уже говорить, что я хочу уйти, я это и то. Знаете, все против меня было. Родители звонят, говорят, сынок, что ты будешь делать? Ты бросишь работу. Что будет с людьми? Что будет с тобой? Как ты будешь жить? Но я знал, что я в той жизни жить не могу. Я хочу жить новой жизнью. Я не знал, что будет. Я не знал, что будет со мной. Я знал только одно. Мой Господь не оставит меня. Я хочу жить этой жизнью. И ни разу Он не оставил меня. Аллилуйя, слава Богу. Моя мама. Не выдержали, родители приехали. Я понимаю их. Они думали, что сынок в секту попал или что. Знаете, как людей пугают. Мама приехала и на разведку на собрание. Пришла раз, пришла два, три. Бог покаяние дал. Мы так возрадовались, Господи. Мой брат, вы знаете, тоже, Бог допустил в жизни у них такие обстоятельства. Пришли, говорят, помолитесь за нас, помолились. Бог покаяние дал. Дорогие, так Господь обильно благословлял. С работы я ушел. И Бог не оставлял меня ни одного дня. Много показал, свою руку, чудеса. Вы знаете, приезжали другие люди, сестра приехала, моей жены, муж был инвалид, эпилепсия была. По молитвам исцеляется. Аллилуйя! Вот. Раньше с костылем ели, сейчас ходит уже так все. Слава Богу! Много чудес Господь сделал в нашем доме и вокруг. Знаете, моя старшая дочь, она в Господе вышла замуж. Я сейчас 4 внука имею. Аллилуйя! Не милость Божья! Милость Божья! Господь нам еще 3 деток дал. После покаяния. Слава Богу. Я славлю Бога. Я славлю Бога, потому что у Него есть для нас жизнь с избытком. Есть у Господа жизнь с избытком для нас. Прошло время, и Бог призвал меня на служение. Сейчас нас 13 национальностей во Франции, церковь. Небольшая, нас мало. Но там я служу Господу. И бывает так, хожу по улицам. Встречаю людей, старых поклонников, друзей старых, и они говорят, тебе не жалко. Ты вот все оставил это, тебе не жалко. А я отвечаю только так, что хорошее оставлять только ради лучшего. Хорошее можно оставить только ради лучшего. А Бог о каждом из нас помышляет лучшее. Да благослови Его имя. Аминь. Печали нет.
там живут святые, там играют гусли, воздавая славу Господу Иисусу. Болезни там нет, и гаснет там свет, и Иерусалим. Там вечно живут, там песни поют, и Иерусалим. То город живых, то город святых, и Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, и Иерусалим. То город живых, то город святых, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, Иерусалим. Лишь тебе, Иерусалим, вечно буду счастлив. Жизнь Господь преобразит в земной долине, чтоб душе покой найти, Иерусалиме. Болезни там нет, не гаснет там свет, Иерусалим. Там вечно живут, там песни поют, Иерусалим. То город живый, то город святый, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, Иерусалим. Болезни там нет, не гаснет там свет, Иерусалим. Там вечно живут, там песни поют, Иерусалим. То город живый, то город святый, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, Иерусалим. То город живый, то город святый, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, Иерусалим. Дійсно, по правді, хочеться сказати разом з Петром, добре нам тут. А знаєте, чому Петру було добре? Бо обняла їх хмара Божа, присутності Божої. Струн душі рука Христа касається. Алілуя! І душа співає, кричить. Чому? Бо є присутність Божа. І добре бути перед присутності Божої. І відчувати вже не по чоїм словам, а саме я хочу сказати, ти Христос, Син Бога Живого. Алілуя! Ти є живий і реальний сьогоднішній і в нашому житті. Алілуя Богу нашому! Знаєте, я не знаю чому. Мені вдома положилось на серці слово. Я так ще помолився вечором. Ну, прийшов брат, прочитав його сьогодні. Але я думаю, ні, все рівно, раз Бог хотів його сказати, і вже воно було прочитано, значить запам'ятай, Бог говорить раз, другий раз. І коли свідетельство вірне при двох свідетелях, правда, розумієш, що це слово сьогодні лунає до чиєгось серця, і Бог є реальний, Він хоче поговорити з тобою. Алілуя Богу нашому. І так слухаємо слова, книга Єремії, 18 розділ. Слово, котре було к Єремії от Господа, стань і суди в дом горшечника, і там я возвіщу тебе слова мої. І сошел я в дом горшечника, і вот он работал свою работу на кружалі, і сосуд, который горшечник делал из глини, развалился в руке его, і он снова сделал из него другой сосуд. Какой горшечнику вздумало сделать, і було слово Господне ко мне. Не могу ли я поступить с вами, дом Израилев? Не могу ли я поступить с вами, дом Израилев, подобно горшечнику этому? Говорит Господь, вот, что глина в руках горшечника, то вы в моей руке, дом Израилев. Аллилуйя Богу нашему! Тільки від прочитаних слів
у мене вже дрож іде по тілу. Кажеш, то гліна в руках горшечника, то ви в моїй руки. У Божих руках життя і смерть, у Божих руках здоров'я і хвороба, у Божих руках любить один брат казати, що рак, що чирак, у Божих руках, що ви, дом Ізраїлів, що гліна в руках горшечника, то ви в моїй руці. І так, я хотів би говорити це слово, каже, Бог промовив до Єремії, кай Єремія, вставай, іди в дом горшечника, я там тобі скажу слово. Знаєте, що я сказав би? Боже, а тут а ти мені не можеш сказати слово? Чому мені йти в дом горшечника? Якби сказав, іди в святилище, іди в святе святих, іди до пророків, якби сказав, іди до священників, іди в дом горшечника, а там я тобі буду говорити слово, отам буде слово. Сьогодні, Боже, дивимося направо і наліво, куди піддатися? А він каже, іди в дом горшечника. І там я тобі скажу слово. Сьогодні дивися, де дом горшечника? На Голгофі. Алілуя. Там є дом горшечника. Там є, як сьогодні я бачу, розп'ятого Сина Божого. Як сьогодні є Голгофа, і воєнна вона є на цьому місці. Алілуя. Бо не спить і не дремлять горшечник. Іди в дом горшечника. Алла, Отче, іди молитвами своїми, сьогодні падає алая кров, алілуя, поставляй сосуд свій, щоб він наповнився, може сосуд свій, твій він вже потріскався і не може держати води, алілуя, і як дощ сходить на землю, щезають всякі тріщини, так возроса Духа Святого спускається на місце це. Алілуя, що був ремонт, Аба Отче. Сьогодні не раз я свідкував Дух Святий на цьому місці, що заблудилися. Сьогодні ти, мов, пішов в інший дім. Ти пішов в дом блудниці. Ти пішов сьогодні в дом алкоголя. Ти пішов в дом сплетін. В дом обмана. В дом живого язика. А сьогодні Дух говорить, прийти в дом горшечника. Аба Отче, бо він поставив своє окружало на цьому місці. І він дивиться на тебе, алілуя. Він крутить з різної сторони, алілуя. Іде совет неба. Що робить з цим сосудом? Що робить з життю твоєю? Що робить, Аба Отче? І він крутить тебе на кружалі. І дивиться, не збінуть ли його з міста сього. Алілуя. А мілость говорить на Голгофі. Це син мій, я полюбив його. Алілуя. В муках рождення він родив тебе. Він тримав тебе младенцем на руках своїх і говорив, це син мій, а куди ти пішов, куди звернулися ноги твої? Може ти, як той сліпий Самсон, може мелеш у домі філістимлян, мелеш різними, чому він виколов очі твої і водить тебе по кругу, але сьогодні іди в дом горшечника, алілуя, я возвіщу тебе слово від Господа. Аба Отче, скербадегейдес, і Дух Святий возвіщав своє слово, що і лицебниця тут, і є прощення, і є очищення, і йдуть тяжкі часи. Якщо сьогодні тебе пеші й утомілі, що будеш робити з конями? Аба Отче, коли в дні затишія і зобілля слова Боже, твоя душа істомілась, що будеш робити, коли буде мовчати Дух Святий, а він сьогодні зливає благодать свою. Алілуя, бо він полюбив тебе і поставив це поле на кружало. Алілуя, іде кружало Господнє. Арбедегейдес, падають каплі з Голгофи. Аба Отче, піднімайся в дом горшечника, піднімайся на гору, сходить облако благодаті, іде переміна одежі. Скербадапайдес, я не знаю чому, але я хотів би запитати, Реміні Гіген, Фарамана Бадаспалдес, Дух Святий, я хотів би запитати. Так говорить Господь, плачуть старці і старіці возле жертвенника, ібо блекнет слава Ізраїля. И отходит она в сторону Кременогенфора в Адусталмена. И как важно ныне взять ефод и спросить Кременосталберегремен, почему стал стан на месте, почему народ топчется к умерегенсу Глармена. Какая причина сегодня, что не может продвигаться народ, не может проходить пробуждение. И оттягивается к Луменосталмена дни. Не сокращены, потому что скучно.
скорбь и томление, кроме иста пройду штамен. И многие ходят вокруг дымящей горы, кроме ништемен. И так рвану гунта фрабиды шталмен. Многие объявили бунт против неба, ибо не согласны с тем, что ныне провозглашает Дух Святой на земле. Крупите шеверман субламен, окропите сердца свои, ибо идет тот, кто грозный кримина осталмена. И он будет говорить каждому сердцу, он тебе доклайду шталмена, остановит многих беглецов, которые сегодня бегут, расточили имущество кумине гесту блаймена. О, время бег и тревог кримина шеверман субламен, земля суберман субламен содругается, и люди, ходящие в мраке, живут в ужасе, где гурмай сугибрек лормена, уныние и страх перед завтрашним днем, а народ мой распоясан, вышел Голиаф на сраженье, кумина гесту бламен. О, откройте глаза, умойтесь в водах Иордана, кримина гилфора гламена, да отойдет всякая форма религиозности, чемень кровену стыбери гламен, ибо эти земли ровенщины, а то колыска к роману ставен духовности, как нужно ныне пробудиться, аминь, кримина гилфора гламен, ибо дороги будут направлены в сию землю к роману ставена, потому что плачут отцы, кримина гламен и ставен, вопиют деды, кримина уфармайзур, береги меня гламен, и говорят, Господи, когда же поднимется тот флаг победы христиан, каману сибири гремена, примите камни преткновения с под ног своих, аминь, дарбану гламена, припояшите одежды, дабы не плутались под ногами вашими, и выйдите во святилище, аминь, ибо ныне есть словом служителя, аминь, рабену сталмена, как велика беспечность, как ремена гелфора гламена распоясанной забросаны колодцы, ибо когда люди занимаются своими криминаштами на делами, сатана пользуется моментом кирибина гелфора гломена. Оглянитесь, ало отче, на свой тыл, уводят сыновей и дочерей плен, комари гисса прайдур берег лормена, а праведники уходят с земли, и никто не берет этого каману спалмена к разуму своему, ибо направятся люди, ходящие во мраке, которых стеснили обстоятельства, и придут, прося милости и молитвы к имена гесту гламен, силятся болезни, и враги будут бессильны восстановить диагноз, аминь, только елей помазания, або отче, только кровь завета, аминь, только чистые руки служителей, они будут применены для исцеления народа, аминь, сила караману сибири глармена, ныне это не случайные служения, ныне комерегенсу глармена подается слово, чтобы улучшились твои состояния и пути, аминь. Я казав, що я дещо хочу запитати. Від початку служіння Дух Святий турбував і казав, що прийшли багато пов'язаних на це місце. Багато є незвільнених. Я не знаю, але Дух Святий на цьому, він знає кожного. І він не хоче, щоб ти пішов далі, томився і мучився, доки є очищення. Я призиваю тебе, підніму руку, знак побєди. Хто сьогодні їм нуждається в звільненні, очищенні? Кого сьогодні ворог пов'язав різними телевіденням, різними фільмами? Кого ворог сьогодні пов'язав різними проблемами? Підніми руку до неба, хай буде бачить Дух Святий, який турбував. Амінь. А Володя, молимся за цих людей. Нехай Дух Святий спасає. Амінь. Нехай сонце благодаті, яке взійшло над землею, дає визволення во ім'я Ісуса Христа. Амінь. А Володя, я вже дякую за очищення Твоє. Алілуя. Я вже дякую за ті одежі, які роздає ангел. А Володя. Скермана Бедегейдес. Я вже дякую за твої руки, які ложаться нам, Господи, на серця народа. Господи, алілуя! Я вже дякую за присутність твою. А Володя, амінь. Я вже дякую, що ти говориш, не бійся, я з тобою. Амінь. Скермана Бедегейдес. Діспарамана Бедегейдес. Святий, слава тобі, велич тобі і поклоніння тобі. За присутність твою, за силу твою, за те, що ми відчуваємо, що ми не є сиротами. А Боже, Дух Святий, за те, що ми відчуваємо, що ти ще любиш нас, алілуя.
за слова Духа Святого. Алілуя тобі! Алілуя тобі! Алілуя тобі, Дух Святий! Амінь! Кіс парамана білі фодаом манагіді! Кіс парамана бенегеніс! Працюй надалі в цьому служінні. Я це прошу в тебе во ім'я Ісуса Христа, во ім'я Духа Святого. Тобі тільки належить слава. Амінь. Церква Ісуса Христа, народ Божий, я разом з вами хочу сказати слава Богу нашому. Ми вдячні Йому. Мені хочеться дякувати Богові. Сльози виходять на очі. Який ти добрий Господь. Під таким гарним голубим куполом зібралися тисячі людей для того, щоб шукати лице живого Бога. Не завжди так було. І не завжди так буде. А сьогодні час Божої милості. Літо закінчується. Останні дні літа. А літо Господнє ще продовжується. Алілуя!
Але я знаю одне, те, що говорив Дух Святий, так воно і буде. Те, що, про що говорить Слово Господнє. Останній чоловік війде із поганського народу, і двері спасіння закриються. Відлунає остання проповідь, зазвучить останній псалом, можливо, в Збуші, можливо, на іншому континенті. Двері спасіння для поган закриються, сонце навернеться до Ізраїля, і пізно буде тоді стукати, а сьогодні Бог чекає. Алілуя йому! А сьогодні час Божої милості, і ми радіємо в Дусі Святому. Читаю Боже Слово, ми наближаємося до закінчення. Я хотів би, щоб ми молилися в серцях своїх, щоб свою працю на цьому місці довершив Господь. Він Альфа і Омега. Він перший і останній. Він початок і кінець. Хай Бог благословить, щоб той день став пам'ятний для багатьох. Євангелія Матвія читаю. 8 розділ. І два вірші. 16 і 17. Когда же настал вечер, к нему привели многих бесноватых, и он изнал духов словом и исцелил всех больных. Да сбудется реченое через пророка Исаию, который говорит, он взял на себя наши немощи и понес болезни. Слава Богу! 24 розділ Евангелия Матфея також. Короткий 35-й вірш. Небо і земля прийдуть, но слова мої не прийдуть. Браті і сестри, я думаю, ми ще під враженням свята, яке ми мали цього тижня. Свято Преображення. Коли Ісус Христос взяв трьох учнів і повів собою на гору для того, щоб молитися. Я звернув особливу увагу для того, щоб помолитися. І Євангелія каже, коли він молився, почалося преображення. Слава Богу нашому. І роблю висновок, преображення починається з молитви. Ти хочеш преображення в своєму житті? Ти хочеш преображення в своїй сім'ї, в церкві? Воно починається з молитви. Алілуя! Не так давно Дух Святий заговорив до церкви нашої. Я особливо глибоко взяв це слово, щоб взяти курс молитви, щоб обновити молитовні служіння. Тому що це дуже важливо. Якщо це служіння занедбується, якщо не стає служіння молитви, знаєте, ворог поражає людей. Але коли руки піднімаються до неба, коли сходить слава Господня, там є охорона Божа. Алілуя! Дорогі браття, пастиря, служителя, я сьогодні хочу дати вам таку добру пораду, найперше собі беру. Обновіть служіння молитви в ваших церквах. Хай молитва не змовкає вдень і вночі. Прийде Боже помазання. Прийде дія Божої благодаті, бо зрадуються старці, які сьогодні плачуть біля жертівника і прославлять ім'я Ісуса Христа. Прийде Господь і не без молитви, і поставиться по своїх місцях, і утре сльози вдові і сироті, і буде Боже благословіння. Алілуя, амінь. Служіння молитви. О, як непросто. Я сьогодні хочу сказати, нам потрібно молитися за тих, хто має це служіння молитвенника. Підтримувати їх на руках молитви непросто, нелегка справа. Нести нужди народа, стояти перед Богом не тільки в день, але й вночі. Хай Бог їх благословить, хай кріпить їх рука Господня. Я пригадую одне свідоцтво. Не так давно були у нас гості з Рівенщини, один служитель, пастор, розказував одне свідоцтво. І каже, що був час, старенький дідусь про це розказував, то було в його житті. Була сувора зима, а треба було йти в дні молитви через поле, декілька кілометрів. І каже, в нашому селі було декілька віруючих людей, але так виявилося, що ніхто не йде, бо холодно, противний вітер, важко йти через поле. І каже, один тільки старенький брат вирішив, що він буде йти. Але вийшов в поле, зробив один крок, а вітер його назад, і він назад поступився. Пробує ще один крок зробити і не може, бо дуже сильний вітер і буря. І вже приймає рішення, я, напевно, також вертаюся додому. І тільки обернувся. І дивиться за собою, стоїть за ним ангел Господній. І сказав йому коротке слово, іди на служіння. І він каже, сила мене появилася. Я почав переодолівати цей вітер і цю бурю, я почав йти. І я прийшов в ті молитви, я прийшов на служіння. Для багатьох то було звичайне служіння, а до мене ціле служіння говорив Дух Святий до мого серця.
Я його ніколи не забуду, він каже, я живу ним. Я пригадую то, що в той час до мене Бог сказав. Браття і сестри, можливо, для когось служіння в збужі вже стали звичними. Може, ви привикли, небагато проблем. Є чим їхати, приїхали, побули і поїхали. Але для багатьох сьогодні воно буде пам'ятним служінням. Алілуя! Тому що Дух Божий торкнеться сердець, і вони навернуться до Бога і народяться для нового життя. Ісусі Христі! Я хочу коротенько засвідчити. Я народився в сім'ї, де також живого Бога на той час не знали. Я пригадую, як з самого дитинства Бог трудився над моїм дитячим серцем. Коли я тільки почав ходити в школу, знаєте, я чомусь полюбив віруючих людей. На нашій вулиці жив один брат, який любив проповідувати про Господа, який любив звіщати благовістку. Він за кафедрою не проповідував чи за столом. Але він щодня майже виходив в центр нашого села, зупинявся біля магазину чи десь в центрі і зустрічав людей. Йде чоловік, він привітався і заводив з ним розмову. І в нього це получалося, Бог дав йому такий дар. І він проповідував. Ви знаєте, що пройшов від сім'ї до сім'ї, зустрівся зі всіма, і коли вже життя його закінчувалося, він такий висновок зробив, що в нашому селі немає жодної сім'ї, якій би я не сказав про Бога. І він звершив цю працю, Бог його відізвав до вічності. Він і мені щось говорив. Я пригадую, як я прибігав до нього в сільську кузню, він там працював, ковалем. І я любив з ним проводити час, він почав з мною говорити, жартувати трошки, як з дитиною, а потім розказував мені про Господа. І ось одного дня в мене появилося таке велике бажання поїхати в зібрання до віруючих людей. Я тільки в школу почав ходити, дитина, але таке велике бажання, я пригадую, як я взуття собі готовив, я так хочу йти в зібрання. І зранку проснувшись, я сказав до мами, я піду в зібрання до віруючих людей. Вона здивувалася, ти ще малий, та що ж не хватало, як то буде? Я почав сильно плакати, невже ви хочете, щоб я в пеклі загинув навіки? І мама здивувалася, сину, що з тобою сталося? Хто щось тобі говорив чи що? І я знову заснув. Старший брат почув ці слова, нашу розмову, підійшов до мами і сказав, чи він піде в зібрання, чи не піде, а я піду. Йому на той час десь в 5 класі приблизно, а я тільки почав ходити в школу і пішов в зібрання. Через деякий час і я з ним пішов. А потім наш молодший брат. Я пригадую, як я йшов перший раз в дні молитви, і мені мій ровесник по школі, сусід по вулиці, сказав, ми зараз зайдемо в церкву. Я стану на коліна, і ти стань біля мене. Я кажу, добре. Тоді ми станемо і скажемо голосно, слава Богу, і ти так зроби. Я кажу, добре. І мені сказали, що там діти вірші розказують. Я вивчив наперед вірш, як сьогодні пам'ятаю його. Люди, ви сьогодні спішіть до Христа. Хай з очей марнотніх спаде сліпота. Хай над вами сонце вже нині зійде. І через віконце в душу день зайде. Я дуже швидко розказував вірші в школі. Мені вчителька ставила 4 тільки за те, що я спішив. Не забувався, але спішив за інтонацією. І я так став в зібранні і почав швидко розказувати вірш. Дивлюся, на мене дивляться наші земляки, які знали нашу сім'ю, чомусь так посміхаються і сльози капають з їхніх очей. Я так по-дитячому задумався, чого ж вони плачуть? Чого ті люди плачуть? Я вірша розказую, а вони плачуть. Вони знали, що батьки на той час ще були невіруючі, і Бог почав трудитися над нашими дитячими серцями. Щонеділі я заявляв, щоб Бог спас наших батьків, особливо за маму. Я старався перший заявити. Ще ніхто не заявив, я перший заявляв. Помоліться, щоб Бог спас наших батьків, щоб Бог спас нашу маму і привів до покаяння. І церква молилася. Тоді були сильні молитви. Я пригадую, як молилася церква в Дусі Святому і співали духом. Я так зацікавлювався, чую спів і на іншій мові. Я так прислухаюся. Але ви знаєте, незадовго і мене Бог хрестив Духом Святим. Я зрозумів і почав пити з цього джерела і дякувати всемогутньому Богу. Недовго нам прийшлося молитися, як Бог постукав серце нашої мами. Невдовзі вона прийшла в служіння. Це був зимовий день. Я пам'ятаю, як сьогодні. І було сильне служіння. Разом з родичкою нашою вони прийшли в служіння. Ми так тішилися. Мама наша йде в ті молитви. Це було велике свято для нас. Це було велике щастя. Ми мріяли давно про це. І ви знаєте, в цьому зібранні Бог дав покаяння нашій мамі і нашій родичці. Слава Богу нашому. І ми вже разом стали за тата молитися, який довго вагався. Тому що колеги, робота і так далі, родичі і тому подібне. І ніяк він не міг зробити цей крок, щоб навернутися до Бога. Але ми за нього молилися, щоб Дух Божий торкнувся його серця.
І одного разу Дух Святий сказав до мами, каже, Бог, я вже готовий його спасати, але ти ще не готова цього перенести. Ми не знали, в чому справа. Вже виросли, одружилися, вже маємо свої сім'ї. Тато йде в зібрання, але ніяк не хоче каятися, тому що його манить оце життя старе. Але ви знаєте, Бог допустив хворобу до нього. Захворів, звернулися до лікарів. Лікарі сказали, що пізно, треба було раніше звернутися. Навіть операцію вже пізно робити. Я пригадую, як ми зібралися разом в батьківському домі з таким співчуттям і переживанням. І знали, лікарі вже ставлять крапку, але є ще Бог над нами живий. Як і вчора, сьогодні, і повіки той самий. Він сильний дати милість свою і для нашого тата. І ви знаєте, коли ми так зібралися, почали говорити з ним, що все-таки до Бога будемо йти, будемо молитися, щоб не переживати, є надія на Господа. І ми так всі в родинному кругу схилилися на коліна і почали кликати до Господа. Була така ревна, щира молитва, Боже, яви твою милість. І коли вже молитва закінчувалася, я закінчував молитву і вже мали казати амінь, раптом почав молитися наш тато. Я перший раз за все життя почув його таку першу молитву, просту, але щиру. І він сказав, Боже, забери з мене всі мої гріхи, я каюся перед тобою, прости мене. Ми підняли плач і молитву до неба. Ви знаєте, десятками років чекали на милість Божу, що Бог спасе його серце. Я не раз думав, як по-людськи, як він має до Бога прийти, яким чином він має покаятися. І раптом у своєму домі він звершує молитву покаяння. Ми плачемо і дякуємо Богові за доброту Господню, за ласку Божу. Ми піднялися і тішилися, раділи і дякували Богові. Лікарі сказали, ото декілька місяців, до півроку його не стане. Але то було слово лікаря. Бог дав татові покаяння, він вийшов і в церкві покаявся. Прийняв святе повір'я водне хрещення. Бог його наповнив Духом Святим. Він був не раз по служіннях і тут в Збужі. Я так сьогодні їхав сюди, я пригадую, як я привозив його в це служіння. Він був в багатьох зібраннях і слухав Слово Боже, і Бог готував його серце, дав йому ще 2 роки життя після цього, підготував його і переселив в свої оселі християнином, дитям Божим. І одного разу буде зустріч у них Ісуса Христа, де не буде вже сліз, де не буде горя, але буде вічна радість. Отак Бог спас нашу сім'ю. Слава Богу нашому. Пригадую, я ще був зовсім юний, коли сказав Дух Святий слово своє, що я вибрав тебе від утроби матері на служіння. Я собі так роздумую, сім'я була ще на той час невіруюча. А Бог вже мав свій план для мене, на моє життя і для мене служіння. Я вдячний йому. Це милість Божа, це забота Господня. Я хочу йому служити в чистоті серця і зберегти ревність до кінця. Хай Бог благословить. Може, сьогодні ви переживаєте за своїх дітей. В цей четвер у нас було служіння, зізне служіння ввечері в Кременці. І ви знаєте, коли був призив до покаяння, дивлюся, вийшло десь декілька людей, до десятка людей. І плаче молода така одна жінка, плаче так ридаючи прямо. Я підійшов вже, коли знайомився з тими, хто вийшов до покаяння, і запитую її, кажу, ви перший раз каєтеся? Вона каже, так, перший раз. Розказала, звідки вона. Я кажу, а хто вас є із віруючих людей, з християн? І вона через сльози сказала, мама. Я кажу, а вона є тут в служінні? Вона каже, ні, нема, вона вдома. Мама вдома молиться, а Бог до всіх дав покаяння. Алілуя Богу нашому. Сьогодні той самий Бог є в цьому зібранні молитовному. Хвала Господня зупинилася, і Бог хоче спасати. Ми співаємо таку пісню «Спасати – єдина є ціль». Єдина ціль в нього – рятувати людей. Любі друзі, він хоче сьогодні діяти на цьому місці. Він хоче спасати тих, які ще не пізнали Господа. Він хоче сьогодні навернути тих, які сьогодні в гріховному полоні гріха і беззаконня. Ти чуєш голос Божий? Ти чуєш, як твого серця торкається Дух Святий, Дух Господній? Сьогодні твій день. Сьогодні час милості Божої, коли рука Господня простерта до тебе і хоче прийняти тебе як свого сина, як свою дочку. Нині час благоприємний, нині день спасіння. Народ Божий, ще одна з причин, чому не діє порою Божа благодать, якщо нема ревності. Я хотів, щоб зараз цей час ревність прийшла в кожне серце, щоб кожен сказав, де Господь, Бог її. Він той самий, спасаючий, милуючий, ісцеляючий, і звільняючий. Алілуя! Алілуя йому! Він любить тебе.
тебе, дорогий друже, цей гріх спомів тебе до краю. Чуєш, але є сьогодні краще життя, є сьогодні кращі дороги, коли ти своє серце віддасиш для Бога, і підеш новою дорогою, нові думки появляться, нова дорога, нові друзі, нові спілкування. Тому що Бог війде в серце твоє, він зайде в сім'ю твою, він зайде в родину твою, він утре сльози твої. Алілуя! Ми молимося, браття і сестри, ми сповняємося Духом Святим, тому що Бог торкається струн сердець. Тому що Бог торкається кожної душі на місці цьому. Алілуя, амінь. Де ти є сьогодні? Хто ще не пізнав Бога? Хто ще блукає на своїх дорогах? Сьогодні цей день для тебе сотворив Господь. Ти їхав подивитися, ти їхав поспостерігати, але ти вже відчуваєш, як твого серця торкається Божа благодать. І Бог тобі сьогодні хоче дати покаяння. Бог сьогодні хоче дати нове серце. Алілуя. Бог то в Христі Ісусі, той нове створіння. Старе проминуло, а тепер все нове. Я з дитинства пішов за Господом. Я ніколи не пожалію. Я завжди дякую Богу, що моє дитинство, юність і молоді роки проходять з Ісусом Христом. Алілуя! Я дякую, що діти мої вчаться молитися. Це милість Божа. Він сьогодні хоче зайти в твою домівку, утерти сльози твої, сказати мир тобі, душа. Алілуя! Церква молиться. Хто сьогодні хотів би покаятися? Хто сьогодні хотів би сказати: прости мене, Господь! Визволи мене! Я хочу тобі служити! Я хочу за тобою йти! Вже тягніть руки до неба. І час. Будь ласка, піднімайте ваші руки. Бачу вас, бачите небо. Алілуя, подивіться, все творіння славить Господа. Небо без хмари. Оці дерева, оця зелень, яке гарне творіння Боже, все прославляє свого Творця. І руки тягнуться до неба, подивіться, милість Божа велика. Алілуя, амінь. А ми молимося, а праця Господня звершується. Старші чи молодші, чи в середніх роках. Дякую, бачу ваші руки, бачу вас. Вас бачить Господь. Один грішник кається, небо радіє. А сьогодні вже не одна рука піднялася до неба. І Бог протягує свої руки, спасаючи. Алілуя. Хто ще бажає покаятися, швиденько піднімайте руки ваші. Це ваша можливість, це ваш шанс, який дав вам Господь. Щоб не було зустрічі на дорозі, щоб не було зустрічі десь тяжких обставин життя. Ідіть до Ісуса Христа. Я ще не сказав виходити, але вже вибігають молоді люди і падають на коліна, тому що праця Господня продовжується на місці цьому. Амінь. Алілуя! Може, твій чоловік не віруючий, і ти думаєш, щоб він перше покаявся. Він випиває, він такий: дружино, я хочу тобі сказати, ти перше йди до Господа, чуєш? Ти почини наближення до Бога, а Бог зайде в сім'ю твою і поміняє твого чоловіка, і поміняє дітей твоїх. Хтось перший повинен зробити кроки до Бога. Будь ласка, піднімайте вашу руку і швиденько проходьте сюди. Дозвольте їм пройти. Будьте уважні. Допоможіть. Хто підняв руку свою, ще раз підніміть цей час. Хто вже піднімав, і швиденько проходьте до переду. На вас чекає Господь. На вас чекає молитва церкви Божої. Алілуя, амінь. Вони проходять. Рух Божої благодаті продовжується. Оця купальня Божа на місці цьому сьогодні. І вода вона возмущається. І Бог робить роботу свою. Ідуть вони. І до цього не можна привикнути. Ні один художник не намалює цієї картини. Як жителі землі навертаються до Господа. І частина неба входить в їхні серця і їхнє життя. Алілуя! Падають на коліна і кричать: Боже, прости мене! Чуєте? Це перша молитва. Можливо, проста молитва, але вона така цінна перед Богом. Алілуя! Алілуя! Десятками виходять, спішать. Біжать люди до Господа, церква. Прославте ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Підніміть руки ваші молитви до неба. Прославте ім'я Ісуса, тому що Божа рука протягується. Алілуя, амінь. А ви проходьте швидше. Ти релігійний чоловік. Ти думаєш, що своєю набожністю ти зможеш врятувати душу свою. Не обманюй себе, намарні старання твої. Тобі треба Божа благодать. Тобі треба милість від Господа. Швиденько спіши. Він чекає на тебе. Він любить тебе. Алілуя, амінь. Алілуя, слава Ісусу. А зараз ще відділу, дозвольте ще проходити. Я вже хотів закінчувати. Але ще біжать люди до покаяння. Алілуя! Алілуя! Вони вже тут ідеш, не прийнявши Христа, щоб далі в темряві блукати. Вони вже ти відкинеш любов Божу, яка простерта до тебе в лиці Ісуса Христа. Так Бог полюбив світ, що віддав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Центр Євангелії. О, слава тобі за любов твою, Господь. Ми йдемо до молитви. На кого ще чекає Господь?
ми чекаємо на вас, і ми закінчуємо призив. Я хочу сказати, що Дух Святий буде призивати. Будуть проповідники кликати. Як замовкне голос Духа Святого, замовкне голос проповідника. Пізно тоді буде кликати. Ще піднімаються руки, дозвольте їм пройти. Швиденько, швиденько, друзі мої. Час біжить. Час біжить. Це ваша можливість, це ваша мить. Алілуя. Алілуя, вже ти підеш. Алілуя. Алілуя. Слава Ісусу. Алілуя, амінь. Браті і сестри, мільярда молитва. Ми будемо зараз молитися за тих людей, які стоять на колінах і плачуть перед Богом. Я знаю, що церква має владу. Христос дав цю владу. Наступати на всяку силу ворожу. І ніщо не пошкодить вам, так каже слово Господне. І ми зараз помолимося за них. Я знаю, що багато може ревна молитва церкви Христової. Багато може. Я хотів би, щоб зараз йшло Боже помазання. Ми будемо молитися. Хто відчуває, що сходить Дух Святий, піднімайте руки. За цих людей, які стоять цей час і плачуть, хай Господь простить їх, очистить, звільнить і прийде перемога від нього. Молимося, брати і сестри. Ще йдуть, дозвольте, ще йдуть люди. Проходьте швидко. Ще з тої сторони, хвиля Духа Святого, алілуя. Алілуя. Хто йшов і зупинився, не зупиняйся. Не зупиняйся. Це не буде порушення порядку зібрання. Ні. Іди до кінця, іди до перемоги. Нехай небо бачить, хай небо радіє за душу твою. Хай Господь тебе сьогодні своїм назве. Ще проходять люди, ще проходять. Матері вже обнімаються. Вітають у нас одно на одну, тому що сини їхні вийшли до покаяння. Це радість, це щастя прийшло. Слава навіки Богу. Цей день буде пам'ятний. Ви його запам'ятаєте. Найбільше свято в вашому житті. Слава навіки Богу. Хто ще вагається? Хто, можливо, ще стоїть? Крок зробив і зупинився. Хто з таких? Підніміть руку. Крок зробив і зупинився. І щось не пускає. Є такі люди? Підніміть руку, будь ласка. Ми за вас помолимося прямо зараз. Во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, амінь. Добре, друзі, мені як до молитви. Ми будемо кликати зараз до Господа. Вони плачуть, лякаються, а ми в цей час представлені перед Господом молитві. І як до щирої молитви в цей час ім'я Господнє. Не пожаліємо сліз, не пожаліємо слів. Алілуя, амінь. Я знаю, брати сестри, що там, де є покаяння, то там ще є обновлення. Віруючі люди, я до вас звертаюся. Ви стоїте на своїх місцях. Обновитися, відчуваєте, що не молитися. Підніміть руки вас. О, вічний Бог, молимося. Алілуя. Алілуя. Слава Ісусу імені Твоєму. Перед іменем Твоїм схилиться всяке коліно небесних, земних і призбових. Я дякую тобі. Це діло Твоє і благодаття. Ти бачиш, як ти вийшли і стали на коліна, і кипаються перед тобою зараз. Прости їхні гріхи, очисти місця. Вся слава тільки тобі, Владико. Ми все доручаємо твої святі руки і вбиваємо на тебе, живого Бога. Хай не буде цього невірства. Хай та жива зросте в серцях. Хай основа буде вірна. Я прошу тебе, хай буде ревність серця. Господи, ревність по тобі, ревність по імені твоєму. За все прослався, прийми за все честь і поклін. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Перед молитвою читаю Слово Боже, яке написано в Євангелії від Луки. І сталося, як він був в одному з міст, ось один чоловік весь у проказі, побачивши Ісуса, впав униць і благав його, кажучи: Господи, коли хочеш, можеш очистити мене. А він простягнув руку, доторкнувся до нього і сказав: хочу, будь чистий, і зараз же проказа зникла. Слава Ісусу! До прокаженого, до хворого. Як багато людей сьогодні бояться хворих, бояться торкнутися, але і Ісус не боявся простягнути свою руку і доторкнутися до хворого на проказу. Він торкнувся. Він не боявся, що проказа перейде, але він сказав: я хочу і будь чистий. Алілуя! Слава Ісусу! В моїх руках ось цих два кульочки, яких переповнено різними записками. Це горе і сльози, це біда і переживання, це різні хвороби, заразні і незаразні, але їх бачить Ісус. Алілуя!
Ми будемо молитися за них, брати і сестри. Ми будемо молитися не тільки за тих, чиї тут є записки. Але я знаю, є багато на цьому місці тих, хто має хворобу, і він прийшов це собрання. Слава Ісусу! Алілуя! Тут є живий Господь, і рука Його є простягнута. Або, Отче, Його потік повний води, і лікарня Божа є тут. Алілуя, амінь. Хвала Ісусу. Якщо ти маєш хворобу і маєш бажання і віру, що на цьому місці тебе торкнеться Ісус і положи свою пробиту долоню, піднімись свою руку до Ісуса. Алілуя. Бачу твою руку і її бачить Господь. Алілуя, амінь. Ти маєш хворобу. Хто хворий, тримайте руки. Хто хворий, тримайте руки. Ти є хворий, не опускай свою руку, а другу руку положи на хворе місце. І коли ти не можеш положити на хворе місце, положи собі на голову. Аво, Отче, раміни клауди, стання, алілуя, амінь. І дай місце Духу Святому. Це не проста молитва, це не молитва твоїми устами. Дай місце, щоби Дух Святий і сходатайство в серці твоєму. Аво, Отче, рамалауди, стання, алілуя, амінь. А братця Служителя, ми будемо молитися, алілуя, амінь. І звільнення вже приходить, алілуя, амінь. А Служителя, я прошу, підніміть свої руки чисті. Господа Ісуса, робота Духа Святого. А Отче, а не молився, Отче, левий землі, а на молодь стані, а не рівня, а не вяра, неба і землі, ім'я Ісуса. Ти бачиш ці всі підняті записки, Господь, перед лицем Твоїм, ти бачиш всі ці потреби, ми несемо на руках молитві до Тебе. Господи, яви свою милість, алілуя. Ти чув ці всі телефонні дзвонки, які вони, Господь, дзвонили, просили про молитву, амінь, або, Отче, арамалоліські, береги обличчя. Ти бачиш ці плотки, Ісус, мій величення, або, Отче, арамалоліські, це люди наших милості тебе, рука твоя, хай буде положена на це хворе місце, алілуя, ребера віліки та ребера дяня, черба віліки та ребера ламер, алоча, ребера віліки та ребера ламер, ісбера ребера віліки та ребера дяня, черба віліки та ребера дяня, алілуя, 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 цей батько плаче, приніс дитину в тяжкому стані. А він каже, я вірю, що він скоро буде бігати. Молимося, брати, сестри. І Бог почує. Аминь.